Наша конференція переглянути на нашому YouTube-каналі. Отож, вітаю усіх учасників на нашій 9-й науково-практичній онлайн-конференції «Бібліотечна справа в сучасних інформаційно-комунікативних процесах, тенденції і перспективи». Наша конференція, вона проходить в такому форматі на нашій платформі конференцій, де учасниками нашими є як бібліотекарі університетських бібліотек, так і інші колеги, і також наші студенти, спеціальність бібліотечна, інформаційна та архівна справа, де вони себе пробують в ролі молодих науковців. І вже від завтрашнього дня ми матимемо можливість саме на такій платформі конференції коментувати ті тези, статті, які надіслали нам на платформу. А сьогодні у нас такий день зі спікерами, де ми обговоримо важливі, актуальні проблеми, які були винесені в нашу програму сучасної бібліотечної справи. І до відкриття нашої конференції з вітальним словом я запрошую Дмитра Михайловича Шевчука, доктора філософських наук, доцента, проректора з науково-педагогічної роботи Національного університету Острозька академії. Бачили, що Дмитро Михайлович є з нами, але, можливо... Доброго дня, колеги. Скажіть, чи чути? Так, Галина чути. Петрівна включила опцію, і це трохи незвично. В кожному разі вітаю всіх. Слава Україні! Надзвичайно приємно, що в стінах Острозької академії вже традиційною стала конференція, яка проводиться нашою науковою бібліотекою, яка присвячена бібліотечній справі. Є така теза, я думаю, всі ви чули, у нас тут є представники наукових бібліотек і університетських, і наукових бібліотек з регіонів. І якщо йдеться про університетські наукові бібліотеки, то є така теза, що таке університет – це декілька будівель навколо бібліотеки. От бібліотека – це певною мірою серце університету. І справді, коли дивишся на кампуси відомих університетів, ти бачиш, яку велику увагу вони приділяють саме інфраструктурі бібліотеки. Але бібліотекою робить не інфраструктура, тобто не будівлі, а роблять заходи, роблять події, роблять популяризація читання. От я навіть і насправді наша цивілізація певною мірою побудована на книгах і на читанні через те, що людська культура значною мірою транслюється, і досвід людства транслюється через книги. От людство вигадало по суті спосіб чи винайшло спосіб саме такої трансляції знання. І бібліотека – це, от, власне, серце, яке концентрує це знання. Тому надзвичайно важливо, щоб наші бібліотеки жили і розвивалися, щоб вони не просто були стелажами із книжками, а щоб це були, в першу чергу, люди, читачі, які приходять, які цікавляться книжками, люблять книгами, які залучаються до подій. І сьогоднішня наша конференція якраз є свідченням того, наскільки важливо збиратися, наскільки важливо створювати мережу взаємодії для того, щоб забезпечити власне розвиток бібліотек. І якраз от написали, наукова бібліотека Таврійського університету вітає. І я хотів би звернути увагу от на картину, яка знаходиться у мене за спиною. Всі ми чекаємо перемоги. На цій картині зображений Крим, зображена наша Таврія. І ми чекаємо, що скоро Крим буде звільнено. І я думаю, що одну з наступних конференцій Галина Петрівна запланує в Криму. Вони шукають уже грант для того, щоб там організувати очну конференцію, де ми можемо зібратися. А ця картина для мене є постійним нагадуванням того, що ми мусимо в нинішніх умовах боротися, ми мусимо знаходити сили для того, щоб в тому числі проводити такі заходи, як зараз. І я наголошу на тому, що найважливіше справді, щоб цей захід не був просто зібранням в Зумі, виступами, а щоб ви попрацювали над тим, аби створити своєрідну мережу взаємопідтримки, співпраці, яка потім обернеться в нові проекти, нові події і нові ініціативи.
Тому щиро вітаю всіх учасників конференції. Дякую науковій бібліотеці Острозької академії за організацію цього наукового заходу. Дякую всім колегам, партнерам і колегам, які долучилися. Бажаю плідної праці і щиро вірю в нашу перемогу і слава Україні! Героям слава! Дякую, Дмитро Михайловичу. Ну, звісно, ваша така мрія конференція в Криму, це, мабуть, ви десь трішки нас, бібліотекарів, стимулювали до чогось дійсно великого, і тільки віра в наше ЗСУ лише з надією на них. Так, наступна конференція наша буде ювілейна. Ну, звісно, ми бачимо наші обставини. Але будемо планувати її з грантом у нас в бібліотеці, як не лише онлайн, а й також в офлайн режимі. Будемо сподіватися. Ще вам раз дякую. І будемо переходити до. Дякуємо так. Будемо сподіватися на таку нашу плідну співпрацю, що це дійсно не буде лише зібранням, а будуть обговорення, і, можливо, навіть з нашими спікерами. Також з нашими іншими учасниками ми заплануємо собі якісь певні проекти, тому що зараз дійсно бібліотека виходить за межі можливого, я дозволю собі сказати так, тому що беруть участь дійсно в різних проєктах, співпрацюють з різними організаціями, з українськими організаціями, якщо говорити про бібліотечні справи, якою є Українська бібліотечна асоціація. Ми ще з нею тільки лише індивідуальні члени, не партнери, але будемо працювати і на таку співпрацю. І ми бачимо зараз, що дійсно бібліотеки постійно розвиваються, а з ними розвиваються і різні способи, засоби, через які спілкуються між собою і науковці, спілкуються між собою і користувачі, і також бібліотекарі. І от саме наша конференція, вона і є одним з таких напрямків комунікації, щоб можна було дійсно розширити мережу співпраці, обмінятися досвідом, також отримати нові знання, можливості і впровадити їх і в своїй бібліотеці. Зараз я вже зазначу за наш регламент нашої конференції, на спікерами сьогоднішньої нашої конференції, дозволю собі зараз просто є Бірюкова Ірина, Чекана Світлана, Єдина Оксана, Лебедів Віталій, Муравська Світлана. Регламентом 20, до 20 хвилин доповідь. І так, я ще не назвала ось ця Рафаїла Тростинюка, які ми будемо мати з ним окрему таку розмову в межах нашого проєкту «Остергіани», тому що наш університет також активно розвиває цей проєкт і реалізовує. І в наших днях науки, і в нашій бібліотечній конференції ми плануємо такі заходи і підтримуємо цей проект теж. Сьогодні сучасна бібліотека, вона дійсно поєднує такі основні функції і шукає нові можливості для впровадження інноваційних проєктів. І я хочу зараз до вашої уваги запросити Бірюкову Ірину Олександрівну, генерального директора Одеської національної наукової бібліотеки, заслуженого працівника культури України, з доповіддю крос-секторальні проєкти бібліотек у контексті завдань гуманітарного розвитку суспільства, досвід Одеської національної наукової бібліотеки. Пані Ірино, якщо Добрий день, можна. шановні колеги, вітання з Одеси. Я щиро дякую організаторам конференції і особливо директорці бібліотеки Острозької академії пані Галині Ципюк за можливість сьогодні зустрітися з вами і трішки розширити межі нашої бульбашки. Ми ж працюємо в бібліотеках в сфері підпорядкування Міністерства культури України. Ви з бібліотеки закладів вищої освіти працюєте з Міністерством освіти і науки. Певною мірою наші завдання є
різними, але мета і місія, в принципі, однакова. Ми сприяємо разом розвитку людського капіталу, і в нашій роботі є багато спільного. Я дякую за можливість поділитися нашим досвідом, і, можливо, наш досвід і досвід партнер з бібліотеки Одеської буде корисним у вашій роботі, тільки ми тут, в Одесі, працюємо, не обмежуючись тільки співпрацею з бібліотеками публічними. У нас є хороший досвід співпраці із бібліотеками закладів вищої освіти, бібліотеки університету Мечникова, юридичної академії Південноукраїнського університету Ушинського тощо. Тож я зараз звертаюся як до однодумців, до колег, і вірю в те, що от такий обмін досвідом нам буде допомагати. Я з задоволенням буду слухати і про ваш досвід роботи, оскільки в нашій роботі він теж є корисним. І дозвольте, я запускаю презентацію. Якщо я буду говорити довго, буду просити модераторів мене там інформувати. Мабуть, у всіх бібліотекарів така опція є. Поки нас не спиниш, ми будемо говорити про свої бібліотеки. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви презентацію? Так, бачимо презентацію, усе гаразд. І також учасникам нагадаю, що можете залишати запитання, коментарі також у чаті. Скажіть, будь ласка, оця плашечка з опціями зуму, вона не заважає, чи я її тільки одна бачу? Нічого не заважає, ви її лише одна Заважає. бачите, тому що в нас і аудиторія, і студентська, вони відповідно бачать її на екрані, тому що я час від часу так дивлюсь на екран, чи все видно, і можна думати, що я Так, десь якщо, дивлюсь, якщо можна все її до, якщо дивитися, все добре, то переходжу тоді до, власне, до так, будь змісту. ласка. Чому я запропонувала б говорити таку тему, бо ми розуміємо важливість і користь кросекторальної співпраці і розуміємо, що то те, що ви починала своє звернення до вас, оце вихід своєї бульбашки, він не є винаходом нашим там сучасників. Звісно, ми працюємо в різноманітних формах партнерства з багатьма інституціями, сферами, не тільки в рамках тих креативних індустрій, які поєднуються в цю родину 32 видів діяльності, вони значно ширше. Але секундочку, гуртаються. Так, для нас, для бібліотекарів, для нашої команди, для публічних бібліотек, мені здається, що це давно вже стала істина, стала зрозуміла, що кросекторальна співпраця є важливою стратегічною складовою діяльності нашою і привабливість таких партнерств, вона полягає, ну, власне, в можливості от розширити і перелік бібліотечних послуг, і наших продуктів, які отримують наші відвідувачі, користувачі, і тим самим ми можемо впливати на розвиток людини і суспільства, якби високо і пафосно це не звучало, це працює. І протягом останніх десятиліть така співпраця, як на мене, набула вже особливих рис. Певною мірою це можна пояснити і активним розвитком креативних індустрій в Україні, а ще більш очевидною потребою в тому, що потрібно ефективно використовувати обмежені, будьмо відвертими, обмежені і фінансові, і адміністративні, і кадрові, і матеріально-технічні ресурси, які перебувають в розпорядженні кожної з інституцій партнерів. Тож поєднання цих зусиль дозволяє оптимально їх використовувати, досягати завдань, передбачених статутами чи іншими нормативними документами, якими скеровуються ті чи інші інституції. В сфері підпорядкування будь-якого міністерства вони не перебували, чи це приватні інституції тощо. І ми віримо в те, що такі кросекторальні партнерства створюють додаткову цінність для суспільства і дозволяють нам об'єднувати не тільки ресурси, але і можливості. Можливості для досягнення результатів, які б ми не могли досягнути поодинці. У більш вузькому сенсі кросекторальне партнерство також є ефективним способом покращити діяльність кожної з інституцій партнерів через розвиток потенціалу команд, збагачення програмних проєктів. Так, наші некомерційні організації, які вирішують важливі суспільні проблеми, часто відчувають брак ресурсів – фінансових, адміністративних, інституційних, людських.
І започаткування таких партнерств – це, мабуть, один з найефективніших способів впоратися з труднощами та масштабувати вплив таких інституцій на більш широкі цільові аудиторії та суспільні процеси. І важливою запорукою такої співпраці, успішної такої співпраці, є, що статутні завдання таких інституцій високою мірою є близькими у розрізі завдань гуманітарного розвитку суспільства і держави. І бібліотеки, і музеї, і заклади освіти та науки – всі ми разом опікуємося досягненням цілей, завдань та пріоритетів людського розвитку, нарощуванням інтелектуальних можливостей людини через підвищення її потенціалу для реалізації в усіх сферах життєдіяльності. Звісно, стратегія поєднання зусиль в роботі Одеської національної наукової бібліотеки не є винаходом сучасників. Ми працюємо з 1829 року, є найстарішою публічною книгозбірнею на теренах України. Звісно, за цей час набутий досвід і партнерств, і співпраці, і підтримки він надихає нас, сучасників. І ми розуміємо, що на початку формування фондів впливали наші співгородяни на формування фондів своїми дарунками, працювали над тим, щоб з'явився в бібліотеці перший в Україні музей книги, який працював в бібліотеці в 1922 році, інститут попечительства тощо. Маємо досвід партнерств, але говоримо про те, що на сучасному етапі ми практично повернулися до показників активностей соціокультурної діяльності, таких, як були в мирний час. Це щорічно близько 250 соціокультурних проєктів міжнародного, загальнодержавного, регіонального рівнів. І звісно, що будь-яка інституція не змогла б реалізувати таку кількість активності, залучити таку кількість аудиторій, якби не досвід співпраці з нашими партнерами з різноманітних сфер діяльності. І поширеною практикою всі ці роки було залучення сторонніх інституцій, фахівців на різних етапах розвитку культурно-просвітницької діяльності бібліотеки. Проте я хочу зупинитися на двох прикладах, які ми вважаємо і показовими, і яскравими, і сталими. Один з них має історію вже 24-літню, а інший буде молодший. Я хочу зупинитися на проєкті, який частина з наших колег вже добре знає, краще знають видавці, оскільки так, це справжній кросекторальний проєкт. І я говорю про виставку форум «Українська книга на Одещині». Зараз перед вами на слайді частина цього прояву – це головний читальний зал Одеської національної наукової бібліотеки, де на столах ми бачимо і книжкові видання, які репрезентують видавці, подіум, сцена тощо. І зараз я трішечки детальніше про цей проєкт хотіла б розповісти. Свого часу він був першим незвичним, не зовсім навіть зрозумілим, чи буде він сталим, але це була така ініціатива, яку бібліотека народила у співпраці з видавцями, говорю зараз про Українську асоціацію видавців та книгорозповсюджувачів і Книжкової палати України, державної установи, яка володіє повним обсягом інформації про те, що виходить на теренах держави. Згадайте ці роки, початок 2000-х, ще не такий розпоширений і інтернет-мережі, і не так діє інтернет-торгівля, і не так поширена інформація про нові прекрасні видання, які готують до друку, які презентують українські видавництва. І так цей проєкт народився, і в перший рік він звучав як «Українська книга в Одесі». І вже з наступного року, за підтримки голови облдержадміністрації, з ініціативи, форум ще й набув особливої риси виїзного свята української книги в один з регіонів, тобто настільки різноманітне завдання в цього проєкту. І ми розуміємо, що така кількість партнерів, які оце зараз я проговорила основних партнерів, з якими ми разом готуємо цей форум, і досі він є і живий, і працює, і активний, і набув вже такого доволі високого рівня і організаційної сталості. Видавці прекрасно про нього знають. І серед книжкових виставок він має гарний рейтинг, оскільки теж не йдеться про книжковий ярмарок, радше йдеться про масштабну програму промоції книги і читання, репрезентації видань, знайомства з авторами тощо.
Ми говоримо про те, що за ці роки, за 23 роки існування проєкту, в нас взяли участь понад 300 учасників. Ми говоримо про 300 окремих суб'єктів видавничої діяльності, тобто це є підтримка і видавничої сфери. Провідні видавництва України представляють свою продукцію найкращу, запрошують авторів, ми готуємо зустрічі. І ми підрахували, що за 23 роки існування проєкту проведено близько 1600 презентацій книг, видавничих проєктів. Заходи, виставки, форуми відвідали близько 120 тисяч осіб в Одесі та локаціях виїзних свят української книги. І висока відвідуваність таких заходів – це для нас певною мірою свідчення і уваги суспільства, зацікавленості читацькою, оскільки різноманітна програма форуму і презентації, автограф-сесії, творчі зустрічі з відомими письменниками. Зараз, ну, долучилися, звісно, і онлайн-форми роботи, але ми дуже цінуємо можливість бачитися наживо. І ми розуміли, що цей проєкт потребуватиме розвитку. Згодом я трішечки більше, чому його бачите на екрані, на банерах, вже звучить він як інтелект-форум. З 2018 року ми додали до цього проєкту виставкового, презентаційного, ми додали фахову складову. Спочатку це був пробний камінь і у форматі круглого столу, присвяченого питанням соціальна партнерства. Партнерство та інновація в бібліотечній справі. Ми спробували запросити бібліотекарів до Одеси і в дні форуму разом з видавцями більш детально обговорювати і наші нагальні потреби, пов'язані з промоцією книги і читання. І цей досвід виявився, ну, плідним, оскільки і ми не одні його готуємо, так само, як і виставку форуму «Українську книгу» на Одещині. І наші колеги долучаються, ми щиро вдячні партнерам і Українській бібліотечній асоціації, Державній архівній службі, багатьом нашим партнерам в самій Одесі, оскільки тут задіяна мережа бібліотек міських для дітей, для дорослих, бібліотеки закладів вищої освіти, бібліотек обласного підпорядкування. На цих всіх майданчиках відбуваються не тільки презентації книжкових видань, зустрічі з авторами тощо, але і відбуваються знайомства з новими формами роботи. І ми відвідували в рамках бібліосаміту як бібліотеки публічні. Ми зараз там згадую, як під метою перші роки презентації музею книги в бібліотеці Грушевського в обласній, або ж прекрасного простору, де представлені раритетні цінні видання бібліотеки юридичної академії. Тобто ми додаємо таку практичну складову, щороку вона різна. Але ж так, цей форум на наступний вже рік ми побачили його більш широко. І після того, коли у форматі круглого столу ми спробували такий, ми зрозуміли, що це навантаження ми також здатні витримати, оскільки нас підтримують чудові партнери, і ми самі розуміємо, що нам важливо бачитися в ці дні разом, не тільки говорити з видавцями, але чути і бібліотекарів. Так народився цей проект «Інтелект Форум». Буквально на наступний рік ми вже його бачимо як загальнонаціональний, такий комплексний соціокультурний проєкт, який ми готуємо в співпраці з великою кількістю партнерів, і бачимо його значно ширшим, ніж програму промоції книги і читання. Ми говоримо, що це і певною мірою нетворкінг, професійна програма для працівників не тільки бібліотек, але й музейників, архівістів, центрів культурних послуг. І ці дві події відбуваються водночас. Я згадувала виїзне свято Української книги. Тут маленькі фотомиттєвості, тут наші друзі, наші гості і автори. І для нас це важливо, що під час таких виїзних свят Української книги їх вже було понад 20. Ми практично всі роки виїжджаємо десь ближче, десь далі. І найвіддальніші куточки Одеської області, як ви знаєте, вона найбільша область в Україні і потребує певної уваги. Раніше ми брали з пріоритетом віддалені куточки, віддалені населені пункти. Згодом стратегії змінилися. Ми працюємо вже не тільки на рівні обласної адміністрації, визначаємо місця для виїзду, але разом з успішними громадами Одеської області. І один тільки перелік міст, які приймали це свято Української книги, говорить про те, що ми практично в кожному з раніше це були районні центри, тепер осередки успішних громад. Овідіополь, Білгород-Дністровський, Порт-Оненталь, це колишнє Южне, Доброслав, Роздільна, Подільськ, Гарциз, Біляївка, Ширяєва, Ізмаїл, Чорноморськ, Березівка, Вилкове, селище Авангард, інші.
І якщо буде потреба більш детальніше поговорити, розповісти про ці виїзні свята книги, як це відбувається, що ми робимо, будь ласка, задавайте питання, пишіть. Я просто зараз боюся не встигнути, тому буду обережненько скорочуватися. Ви бачите і посмішки, тобто в чому цікавість для нас проведення таких подій. Більшу частину організаційного навантаження бере на себе громада, готуючи культурну програму, місце для зустрічі з письменниками, інформуючи своїх чи потенціальних відвідувачів, залучаючи і школярів, і дорослих тощо. В громадах стало цікавіше, тому що організовано підвіз автобусами з населених пунктів громади. Це насправді для нас цікавий досвід, і цей досвід нам важливий, оскільки ми комунікуємо з Одеською обласною державною адміністрацією, з нашими партнерами, від яких ми отримуємо всіляку підтримку, в тому числі сприяння і транспортом, і організаційно тощо. І я зараз говорю і про підтримку. Я не встигла згадати так, що цей захід це не є одноосібна радість бібліотеки в Одесі, Одеської національної. Цей захід проходить під егідою Міністерства культури та інформаційної політики України. І тут частина логотипів зберіглась, але партнерств значно більше. Під егідою і за сприяння Одеської обласної державної адміністрації, Одеської міської ради, Одеської обласної ради, Українська асоціація видавців, Книжкова палата, наша бібліотечна асоціація. Я боюся не забути всіх. Ми зараз ще на них буде можливість мене зупинитися на них, але це насправді хороші, достойні партнерства. Кожен з них дозволяє нам розподіляти зусилля, охоплювати більш широко наші цільові аудиторії. Це дає і відвідуваність, і увагу професіоналів. І таким чином форум постав саме в цій співпраці. Не тільки мало однієї ініціативи, ви розумієте, багато з вас є керівниками інституцій чи підвідділів, ви розумієте. Без належної ресурсної підтримки складно зреалізувати хороший достойний проєкт. Тож цей проєкт ми розцінюємо як не тільки кросекторальний, а ще й класний партнерський досвід. І переходжу вже до більш молодого проєкту, який народився до 30-ліття незалежності України, як також на пробу, але він відбувся, стався і вийшов далеко за межі конференції. Частина його форм роботи, вона насправді для нас стала не тільки успішним досвідом, але й великим задоволенням. У 2021 році ми запланували кросекторальний такий проєкт. Ми одразу його бачили, що це буде більше, ніж конференція. Зараз я, звісно, нікого не здивую такою формою роботи, коли під час конференції репрезентуємо виставку видань з фондів бібліотеки, яка приймає конференцію, або ж художня, якась складова, мистецька складова. Бо мені здається, багато хто з вас такий досвід теж має, але ми зрозуміли, для нас певною мірою ризиком було те, що зверніть увагу на дату: це серпень, це літо. Зазвичай це пора відпусток, але відвідуваність нас приємно здивувала. Ми зрозуміли, що нам треба робити другий заход і дивитися, чи це буде успішним, оскільки ми побачили, що в нас є цікаві ідеї і на майбутнє, і знов таки з цікавими партнерствами. В 22-му році вже ми розуміли, ви всі згадуєте, в яких непростих умовах працювали інституції культури, освіти, науки. Кожен з нас шукав спосіб реалізувати наші функції, перебуваючи при цьому в безпеці, забезпечуючи належні умови для наших відвідувачів. Так, ми працювали вже в гібридному форматі. Ось на фото ви бачите, ми в укритті, одне з укриттів бібліотеки, там, де є інтернет і можливість зустрітися наживо з тими, хто приїхав в Одесу. І ми вже трималися тих дат у серпні, і ми говорили вже про виклики війни, виклики і загрози для української історичної та культурної спадщини. І так само в програмі конференції був представлений досвід роботи і музеїв, і інституцій національної пам'яті, бібліотек, архівів та багатьох інших. Якщо буде цікаво дізнатися більше, всі матеріали і тези, які ми готували до публікації, наявні на сайті бібліотеки, і за бажання з ними можна ознайомитися. Якщо будуть у вас питання, пишіть в чаті, я буду вам там посиланнями протягом роботи наших зустрічей буду додавати, відповідати, буду рада допомогти.
Під час цієї конференції ми ще запропонували гостям відвідати публічну лекцію. Тобто ми говоримо про те, що в рамках науково-комунікативного заходу ми робимо ще й захід просвітницького характеру, який зібрав людей, які не займаються на постійній основі наукою. І цей досвід також став для нас корисним. У 2023 році ми продовжили цю традицію, розуміючи вже наші можливості, наші виклики з небезпекою. Ми розуміли, що для нас є пріоритетними з завдань. І ми цей проєкт продовжили робити в 2023 році, але подумали про те, що практичною складовою може стати щось незвичне. Ми, можливо, пам'ятаєте, з якою радістю ми вітали новину про те, що український борщ увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Оцей батл, чей борщ, ви пам'ятаєте, тобто навіть на полях захисту і охорони нематеріальної культурної спадщини ще є великий простір для обстоювання інтересів нашої держави. Тож ми вирішили приділити увагу і цій складовій, тобто в рамках конференції, про яку ми присвятили питанням культури історичної пам'яті в Україні. Окрім того, що ми готували разом з партнерами з книжкову ілюстративну виставку, ми запланували провести родинне свято. Родинне свято в форматі шоу-кейсу, борщова екскурсія Одещини. Ви знаєте, варіантів борщів дуже багато в Україні. Проте у нас в партнерах є чудова інституція, називається Одеський обласний центр української культури, яка займається вивченням нематеріальної культурної спадщини на фаховій основі, а директорка центру ще є експертом Міністерства культури з питань НКС. Тож, ми звернулися до колег з пропозицією це обговорити. Ми також знайшли партнерів, які готували цей борщ на загал, тобто це було у форматі майстер-класу. Тобто зараз отут ми бачимо цю борщову екскурсію вже у прояві партнерств. 26-те училище, фахове училище, готувало на живому відкритому вогні борщ за технологічною картою, яку надав Центр української культури. І борщ це був чорноморським з бичками. Буквально за місяць до того сталася трагедія підриву Каховської ГЕС, коли в морі винесло тонни, мільйони загиблих тварин, і це була загрозою для фауни, флори і так далі. І це для нас був привід говорити про те, як війна загрожує збереженню нематеріальної культурної спадщини, адже практики приготування борщу. А ми говорили в цей момент ще не просто про борщ, а про його регіональний спеціалітет борщ із бичками, ми не могли собі дозволити говорити про те, що війна не завадить навіть цій складовій. Тобто для нас ця частина науково-практичної конференції продовжувала бути в контексті наукової комунікації. Проте у форматі родинного свята ми змогли зробити його більш відкритим. У нас фактично в рамках цієї конференції відбулися події на 200 з чимось людей, тобто ви розумієте, це відкритий захід, з безоплатним входом, але це свято, тобто до цього свята ми перейшли одразу після доповіді пані Валентини Вітос, яка детально розповіла, яка у нас ситуація з нематеріальною культурною спадщиною, зокрема в питаннях борщу. Далі ми перейшли в двір бібліотеки, де було і тематичне прикрашення, і там вже разом з колегами ми запропонували нашим відвідувачам і відвідати і кулінарний шоу-кейс «Український борщ» з рецепту спільного здоров'я і сили духу. Ми розповідали у такому жвавому форматі про те, наскільки це важливо бути, бачити наш борщ як об'єкт нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Майстер-клас приготування чорноморського борщу від носіїв традиції за підтримки училища 26-го. Була вікторина про походження слова «борщ» від розмовного клубу «Ріка». Музична програма для дітей та дорослих. Частину фото ви будете бачити, я не так багато їх приготувала, розуміючи, що багато не встигнеш показати. Квіз «Одеса на мапі України» грали ми з дітьми, і те також готували вже наші колеги, працівники, фахівці з університету Мечникова. Тобто бібліотека і ініціатором проєкту стала, і організатором, проте кожному з наших партнерів була велика доля уваги і можливості проявити себе на незвичній локації і серед незвичних аудиторій. Виготовляли ми квіти з фуарміна, був майстер-клас ганчарства, тощо виставки рушників. І буквально
Я не можу, ну, дивіться, багато фото не вийде. Ну, тобто, всі ці прояви борщу, де бібліотека долучилася? Ми говорили про борщ, ми куштували борщ, ми готували борщ, ми співали про борщ, ми показували виставку. Ми готували. Ну, насправді вийшло хороше свято, яке нас дуже сильно підзарядило. І навіть сусідів у дворі, оскільки ну хто був в бібліотеці національній в Одесі, знає, що внутрішній дворик, на нього виходить вікна багатоповерхівок з сусідніх, і по всіх вікнах були люди, і я розуміла, що ну, якщо вже сусіди піднялися, то власне ми доторкнулися серця кожної людини, оскільки вони дивилися, слухали, вони обоняли, оскільки ми готували на живому вогні. Тобто, так, заходами безпеки, безумовно, нам допомагало в цьому ще впевненість, що ми зможемо забрати всіх наших гостей в укриття в бібліотеці, безумовно, без цього навряд чи б ми змогли зреалізуватися. І цей захід привернув до високу увагу. Ви розумієте, що зазвичай на День Незалежності ну, люди або раніше брали вихідний, або приділяли час покладанню квітів, далі в своїх справах вже йшли. Ми запропонували таке продовження, чому так багато ще й людей прийшло. Це фактично 24 серпня, день у день. Нам приємно було святкувати, зробити такий подарунок суспільству і державі. І в нас за бажання, я додам посилання на відео, матеріали, ну, до нас прийшли навіть військове телебачення. Тільки їх пройняла ця ідея незвичного проведення свята. І ви бачите, там я просто скріншотами поклала в презентацію. Там журналістка за її спиною готується цей борщ, готується, розливається узвар. І в цих всіх новинах вже можна побачити, як це було наживо. Це драйвові відео, це частинка тих відеоконтенту. Це одеські ЗМІ знялися, плюс добре нас в засобах масової друкованих це все пройшло, описано. Ми любимо цей проєкт. Бачите, на фото багато посмішок, люди добре проводять час. Ми бачимо тут на фото і науковців, і наших читачів, видавців. Дуже різні люди прийшли в цей день на це свято. Проте десь половина відвідувачів це були учасники конференції, які після виступів на конференції вже долучилися до цієї практичної складової. Тож, в принципі, я встигла назвати всього. Участь в організації цього свята взяло 14 партнерів, бібліотека і 14 партнерів. Це хороший досвід. Тобто, коли ми починаємо з двох-трьох партнерств і розширюємо вже до такої мережі, ну це драйвить. Не знаю, що ми будемо далі робити. Як в мене ще є можливість, я бачу, що по часу вже пора завершувати, але можливо, якщо запросити на наступний раз, якщо вам цікавий цей досвід і тема, на наступний раз я буду рада розповісти про досвід організації Великої Одеської бібліоночі. Там ми перевершили цю кількість. Одного року в нас було 23 партнери. Це захід, який проводився вночі, але це до повномасштабного вторгнення. Зараз він не такий вже нічний, але теж хороший досвід. На 14 лютого будете мати бажання, будете мати зацікавленість. Будь ласка, запрошуйте з задоволенням, подивлюся. Або ж є інформація на сайті Одеської національної наукової бібліотеки. Тож, повертаючись до проєкту, який ми щиро любимо, цінуємо і шануємо, хочу звернути вашу увагу і запросити принагідно. 7-9 червня 2024 року черговий раунд інтелект-форуму відбувається. І 5-й Одеса Бібліосаміт, ще можна зареєструватися, подати заявку. Програма практично сформована, але в нас, я згадала, чому я поставила цей слайд. А в рамках інтелект-форуму перший день роботи заплановано. Після відкриття, після презентації видань, які побачили світ за підтримки Міністерства культури України, відбудеться окрема секція в рамках Одеса Бібліосаміта. Це у форматі шоу-кейсу успішних практик з кросекторальної співпраці. Якщо все станеться добре, а ми на це розраховуємо, ми продумаємо різноманітні варіанти, як зробити цей сегмент конференції доступним, і, в принципі, нас наче все виходить. Тож я принагідно прошу зареєструватися, слідкувати за трансляцією, буде трансляція. І під час цього шоу-кейсу у нас буде нагода побачити, які незвичні є партнерства: театр, література, кінолітература, модельна сфера, сфера модельної індустрії, як пов'язані картини музею художнього із продуктовими наборами в Лісельпо тощо. Тож, будь ласка, запрошую, будьте активними учасниками, дописувачами. Запрошую в Одесу фізично і віртуально 7-9 червня або ж в інші дні. Прошу, до речі, ми бачимо основних партнерів інтелект-форуму Української
книги на Одещині цьогорічної, і до нас долучається ще Одеса місто літератури ЮНЕСКО. Тобто у гарному партнерстві, у гарній компанії, і кожен може проявити і себе, і досягти своїх статутних завдань. Тож запрошую взяти участь і в Одеса бібліосаміті, приїхати в Одесу. Хто в Одесі, то, звісно, прийти в бібліотеку. Ми завжди раді зустрічі. Тут, мабуть, останній слайд я мала поставити, знаєте, пустим і сказати: будемо раді побачитися, щоб на наступних слайдах були і наші з вами партнерства. Тож я припиняю трансляцію. Я здається, вклалася в час. Якщо є питання, побажання, будь ласка, висловлюйтеся. Я бачу питання. Так. Є питання. Чи передаєте ви літературу до громади, де організовуємо захід? Так, кожного разу, тобто у виїзного свята української книги є соціальна складова, яку ми забезпечуємо разом з партнерами, але і самі. Бібліотека запрошує до себе фахівців з бібліотеки тої громади, яка приймає свято. Колеги йдуть до обміну резервного фонду в минулому році, здається, та понад 1000 видань. Під час свята ми символічно передаємо з таким бантиком красиву пакуночок книжок. Бібліотекарі відбирають в обмінно резервному виданні для себе. Для громади, тобто не йдеться тільки для бібліотеки, яка приймає події, а в цілому для громади. А плюс видавці долучаються. Кожного року ми разом з керівництвом громади, з відділом культури обираємо, наприклад, інституцію, яку потрібно підтримати. Це може бути будинок літніх осіб похилого віку, інтернати, школа тощо. В цьому році форум буде підтримувати збір книжок для військових шпиталів. І в рамках проєкту «Бібліотека українського воїна» також передаємо книжки ще й також нашим захисникам, оскільки це теж зброя, книги і моральний дух. Тобто кожного року всі виїзні свята, видання і від видавців, і від обмінно резервного фонду Одеської національної наукової бібліотеки. Ще й зазвичай, знаєте, коли громада гарно приймає, готує свята, просто не було часу зупинитися, показати, який неймовірний парад пару років тому зробила роздільна. Це просто щось неймовірно було. Видавці настільки надихнулися, то вони книжки просто покладали до ніг на ту сцену. Ну, це вже було такий живий процес. Книжок навіть було більше, ніж ми розраховували, до якого з проєктів було залучено найбільше партнерів. Ну, от я українську книгу на Одещині вважаю одним з найбільш масових, чи як правильно сказати, і складних проєктів, тому що практично кожна з презентацій, яку ми готуємо разом з видавництвом, це є непроста історія, оскільки ти хочеш. Ну, ми прагнемо задовольнити і зацікавленість в тому, щоб читачі побачили свого автора. А оскільки це відбувається одночасно, приїжджають видавці, приїжджають авторів, тобто одночасно багато інституцій, багато партнерів, інколи з ними ми ще раніше не працювали. Це найскладніше, здається, досвід. Ось, але найвеселіше це Одеська бібліоніч, оскільки ну, знайти однодумців цій шаленій ідеї, люди, з якими ми запалимо багаття, і у дворі бібліотеки будемо робити романтичне рандеву під зірками. Тож, принагідно, дозвольте ще й на лютий запросити, хто буде в Одесі, або плануватиме бути в ці часи в Одесі, тримати нас у полі зору. Будемо сподіватися на все краще, але ми готові до роботи під землею, над землею, в укритті. І так, ми навіть в цьому році провели, в 22-му, ну то, звісно, ще до вторгнення було. 23-й рік ми зробили, 24-й рік зробили. Це дуже надихаюче партнерство. І просто не хочу забирати більше часу. Якщо цікаво, на наступний раз буду рада розповісти. Це варто окремої уваги. Я б з радістю ще в чат додала трішки посилань на відео про цей проєкт борщової екскурсії, оскільки це був експеримент експериментів. Колись була на конференції, звідки ця ідея, там вона вже майже 10 років виношувалася. Я була на конференції в Скансені у Львові, де під час конференції після вечері нас пригощали колеги в рамках вже такого, ну це не фуршет, не назвеш, це вже таке було гостьове прийняття. І нас пригощали варшем, і я приїхала, сказала, це добре, ну колеги, ви всі буваєте на конференціях, ви розумієте, скільки потрібно часу і сили, аби в кінці вечора ще ви були, ну такі, знаєте, в змозі працювати. І ця тема борщу, вона певною мірою фрапірувала моїх колег, каже, ну як це так, борщ бібліотеки? Так, в рамках конференції серед потужних науковців з академіками борщ можливий, доречний, якщо його правильно приготувати, подати, пояснити, він може стати також приводом єднання зусиль. Тож, ми пропагуємо, ми агітуємо за кросекторальне партнерство, ми любимо ці проєкти, хоч вони
і непрості, і кожного разу це знову нові треки співпраці, але будемо раді бачити такі Дякуємо, приклади, пані скільки. Ірино, за ваш безцінний досвід, але я просто ще хочу встигнути задати вам питання, тому вас зупиняю. Бо дійсно кросекторіальні партнерства вони створюють справді таку додаткову цінність для суспільства. Ну і так темі ваших інших проєктів, і так само проєкту борщової екскурсії. А скажіть, будь ласка, як ефективно бізнес іде на співпрацю? І взагалі чи зацікавлені в такій співпраці? Місцевий бізнес? Так. Я перепрошую, просто не зовсім добре чути. А це проекти не комерційні. І навіть якщо ми згадуємо там проєкт «Українська книга на Одещині», під час однієї з промов ми так запам'ятали цю фразу президента Асоціації видавців Олександра Фонін, підсумовуючи роботу одного з форумів, сказав: «Ми всі знаємо, що форум в Одесі – мінімум бізнесу, максимум душі». Ми говоримо не про той прибуток, який обраховується грошима. Я сподіваюся, ми просто питаємо наших видавців, наприклад, чи досягли вони тих поставлених завдань. Не знаю, ну тобто це вже питання комерційної складової. Але якщо вони приїжджають з року в рік, навіть такі непрості часи, і повернулися до Одеси в 23-му році, і подають заявки на 24-й рік, то ж думаю, що їм цікаво. Таких, сказати, бізнесових партнерств, ці наші заходи, вони не несуть завдання заробити. Якщо ми і збираємо кошти, як під час Одеси бібліоночі, або ж донати, наші донати спільні йдуть на підтримку захисників або ж на соціальні проєкти. До вторгнення ми збирали кошти на проєкт «Літера», літній читальний зал, і завдяки чому ми придбали парасолі. Тобто зараз ці наші, якщо ми десь і залучаємо фінансування від гостей, тобто ставимо скриньки для збору коштів, це робиться у форматі донатів, про які ми потім звітуємо. Один рік ми збирали кошти на підтримку бібліотек, які постраждали внаслідок російської військової агресії, і передали гроші на відновлення Харківської державної наукової бібліотеки, Чернігівської бібліотеки. І перепрошую, ще була третя інституція. Вибачте, це ж декілька років пройшло, це мені треба глянути на сайт. Тобто, в нас немає завдання заробити. І як би було заробити, ми, мабуть, не працювали в бібліотеках. Ми працювали десь у сфері бізнесу, але бізнес ми долучаємо, але у якості партнерів, які допомагають, надають продукцію, наприклад, каву на призи тощо. Ну, у нас ще є багато партнерств, просто Так, всі. я саме про таку співпрацю так запитувала, не з метою якоїсь комерціалізації. Дякую вам дуже, пані Ірино. Мабуть, вже всі бібліотекарі хочуть до Одеси, але ми Запрошую, буду рада зустрічі. ставимо. Хоча б давайте почнемо з онлайну. Я покладу посилання, будь ласка, Давайте, залишайте долучайтеся. ваші посилання. Так, дякую вам ще раз. На зв'язочку. Так, на зв'язку. І до слова запрошую Цуканову Світлану Олександрівну, кандидата педагогічних наук, завідувача сектору наукової бібліотеки, координаторку Американської бібліотеки імені Катастрофа Національного університету Києво-Могилянської академії з доповіддю «Цифрові інструменти оцінки даних на відповідність принципам ФАР». Будь ласка, Доброго дня, Світлана. шановні колеги. Доброго дня, пані Галино. Дуже дякую, що запросили долучитися до цієї чудової події, щорічної конференції. А сьогоднішня презентація, якою я хочу поділитися, це власне такий невеличкий елемент тренінгів, які ми проводимо в нашій бібліотеці в рамках роботи цифрового хабу. Справа в тому, що в 2022 році ми долучилися до проєкту Дія Хаб, до мережі ось таких цифрових хабів. І, власне, ми обрали такий шлях розповідати про різні цифрові інструменти. Ми проводимо подібні вебінари в співпраці з товариством Академія цифрового розвитку, які навчали нас, як бути менеджерами цифрових хабів. І от тепер це в нас така постійна співпраця. Кілька разів на місяць або один раз на місяць ми проводимо ось такі зустрічі, обираємо якийсь цікавий інструмент цифровий,
і розповідаємо, як ним можна користуватись. Це не обмежується лише, скажімо, платформами Дія або Дія Цифрова освіта. Це може бути будь-який інструмент, який цікавить наших користувачів або нас як бібліотекарів. І, власне, ось низка цифрових інструментів оцінки даних на відповідність принципам FAIR – це тема, яка може бути цікава більшою мірою бібліотекарям та науковцям, які працюють з даними досліджень. Це ще один такий напрямок роботи, власне, сучасної науки, особливо відкритої науки. Всі бібліотеки зараз цією темою активно цікавляться. Ну, власне, ми теж в Києво-Могилянській академії намагаємось розвивати цю тему і проводимо зустрічі з нашими аспірантами, науковцями, десь точково та консультуємо щодо роботи з даними, десь це у нас вже в скажімо так, вбудовано в навчальний процес, як, наприклад, в навчання аспірантів, а десь це от проходить в вигляді таких зустрічей, вебінарів. Ну і, власне, перш ніж розповідати про те, що таке інструменти, які працюють з оцінкою даних на відповідність принципам FAIR, варто розпочати з того, що таке принципи FAIR. А розпочнемо ми з того, що це абревіатура, яка розшифровується наступним чином: Findable, Accessible, Interoperable, Reusable. Тобто відшукуваність, доступність, інтероперабельність і повторне використання, готовність до повторного використання. Це все характеристики даних досліджень, які з метою забезпечення належним чином наукової комунікації в контексті відкритої науки мають бути притаманні даним, які у нас складають основу певного дослідження. І найкращий спосіб привести у відповідність до цих принципів – це використання репозитарію, який відповідає цим вимогам на кшталт тих репозитаріїв, які мають Core Trust Seal, тобто спеціалізовані дозволи для того, щоб працювати з такими даними. Ми знаємо, ми звикли до того, що більшість наукових публікацій наших розміщено в інституційних репозитаріях або тематичних репозитаріях. Та сама процедура відбувається і при роботі з даними. Нам всім відомий такий загальний репозитарій Zenodo, наприклад, він теж працює як з публікаціями, так і даними. Тобто, це, власне, якщо ми обираємо репозитарій, який може зберігати дані, якщо ми довіряємо там установі науковій, яка курує цей репозитарій, то це вже більша половина справи зроблена, вважаємо, тому що зазвичай більшість сучасних репозитаріїв уже налаштовано так, що при завантаженні даних ви будете здійснювати певний опис за тими стандартами, які вже налаштовані на відповідність цим принципам FAIR. Почнемо з кожного принципа по порядку. Отже, перший принцип – це в нас принцип, який називається findable, тобто як нам зробити так, щоб наші дані можна було знайти. Адже коли ми проводимо дослідження, звичайно, нас цікавить поділитися своїми даними, і ми зацікавлені в тому, щоб наші дані можна було знайти. Перший крок, нам потрібно переконатися, що дані може знайти як людина, так і машина. Найкращий спосіб скористатись FAIR-сумісним репозитарієм, який визначений в нашій галузі. Може бути таке, що установа не має власного репозитарію, тобто те, що ми називаємо інституційний репозитарій, тоді можна скористатись загальним, як, наприклад, Dryad, Figshare або вже згадуваний мною Zenodo. Нам потрібно впевнитись в тому, що метадані, які описують наші дані, придатні теж як до опрацювання людиною, так і є машинно-зчитуваними.
І тому варто звернути увагу на схеми стандартів метаданих. Це може бути Dublin Core або Data Site, або це можуть бути стандарти специфічні за дисципліною. Тому, ну, власне, тут ми вже звертаємо увагу на те, в який репозитарій ми будемо завантажувати наші дані. Якщо репозитарій має свою стандартну схему метаданих, звичайно, ми будемо дотримуватись її. Для повного опису даних нам потрібно використовувати стандарт метаданих, специфічний за дисципліною. Ну, це буде, мабуть, найбільш точний опис, тому що якщо у нас проводиться певне дослідження в межах якоїсь дисципліни, звичайно, ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб представники цієї дисципліни могли безперешкодно отримати доступ до цих даних. Ну і, звичайно, маємо пам'ятати про постійний ідентифікатор, наприклад, DOI, який ми присвоюємо як пакету даних, так і метаданим. Метаданим присвоюється унікальний постійний ідентифікатор, дані описують за допомогою розширених метаданих, а самі метадані мають чіткий та прозорий ідентифікатор, що вони описують. Метадані і дані зареєстровані чи індексуються в пошуковому ресурсі. Це може бути репозитарій, специфічний за дисципліною, або міждисциплінарний репозитарій чи інституційний. Щодо критеріїв відбору репозитарію, звичайно, ми звертаємо увагу на сертифікацію, на те, чи надає репозитарій постійні ідентифікатори доступу до даних, ну і які умови використання та депонування. Тобто принцип findable, якщо узагальнити, це такі дані, які легко знайти людям та комп'ютерним системам, і цей принцип базується на обов'язковому описі метаданих, що сприяє видимості потрібних пакетів, якими можуть зацікавитися науковці. Доступність або accessibility, доступ до даних, звичайно, має здійснюватись безперешкодно. Якщо ми використовуємо специфічний за дисципліною репозитарій або загальний, то зазвичай він обслуговується стандартними протоколами, які забезпечують цей онлайн-доступ. Проте відповідність принципам FAIR не означає open. Тому що можуть бути різні рівні доступу до даних, дані можуть бути або секретними або, скажімо, чутливими, те, що ми називаємо vulnerable data, це можуть бути персональні дані, медичні дані, дані опитувань, які ми маємо з певних причин на певний період приховати, тобто поставити період ембарго. Тому мають бути різні рівні доступу, можуть бути різні рівні доступу, або safe haven, safe harbor, або авторизований доступ за автентифікацією. Тобто, насправді варіантів доступу може бути багато. Це може бути як повністю відкритий доступ, так і з певними обмеженнями. Проте, принцип accessibility полягає в тому, щоб доступ до даних отримали саме ті стейкхолдери, ті учасники, які мають цей доступ отримати. Для цього метадані та дані повинні мати властивість відновлюватись за допомогою, знову ж таки, того ж ідентифікатора. З використанням стандартизованого комунікативного протоколу. Протокол має бути відкритий, вільний, універсального застосування, дозволяти автентифікацію, авторизацію за потреби. Метадані мають бути доступні навіть тоді, коли вже недоступний сам пакет даних, тобто щоб опис зберігався. Ну, а доступ, як я вже казала, може бути відкритий, обмежений або закритий. Це залежить від типу даних, з яким ми працюємо, і від типу дослідження. Аутентифікація та авторизація полягають у приватності, цілісності та доступності. Метадані – це дані про дані. Це структурована інформація про той пакет даних, який ми з вами використовуємо.
та його характеристики. Це може здійснюватись, ці метадані можуть прописуватись як вручну, так і автоматично, якщо ми збираємо дані, наприклад, посередництвом якогось апаратного забезпечення, а це дуже важливо для машинного зчитування. Метадані можуть бути змістові, тобто автор, опис, це нам важливо, коли ми будемо цитувати дані, тому що для збереження принципів академічної доброчесності якщо використовуємо якісь пакети даних, маємо їх теж процитувати. Адміністративні дані, хто є власником, розпорядником, головним дослідником. Ну і загалом в адміністративних метаданих може міститись інформація про контекст проєкту. Технічні, зазвичай вони генеруються автоматично апаратним забезпеченням, дата зйомки, дата створення, геодані, ну і структурні, юніти, методи збору тощо. Тобто accessibility – це характеристика, яка стосується довготривалого зберігання, щоб до даних можна було легко отримати доступ та завантажити їх. Ну і чітко визначена ліцензія використання. Ми можемо використовувати ліцензії на кшталт Creative Commons або інші види ліцензії, в залежності від того, знову ж таки, яким типом даних ми послуговуємось і наскільки ми хочемо відкрити до них доступ. Інтероперабельність. Для того, щоб наші дані можна було використати повторно, нам важливо забезпечити їх інтеграцію з іншими даними, щоб їх можна було поєднувати в контексті інших досліджень, для того, щоб удосконалювати аналіз цих даних. Тому з цією метою нам варто уникати при створенні пакетів даних те, що ми називаємо пропрієтарне програмне забезпечення, тобто передплачене програмне забезпечення. Натомість краще надавати перевагу відкритим продуктам, продуктам з відкритим кодом, відкритим форматом. Ну, власне, це пришвидшить процес інтероперабельності і зробить дані більш відкритими та доступними для повторного використання, якщо, звичайно, ми плануємо наші дані відкривати з такою метою. Ну, власне, для забезпечення автоматизації процесу знаходження та інтероперабельності пакетів даних важливо застосовувати контрольовані сховища, щоб переконатись, що наші дані добре структуровані і використовується визначення моделі даних. Щодо характеристики інтероперабельності, варто звернути увагу на те, щоб метадані та дані використовували формально, доступну, зрозумілу, широковживану лексику для відтворення знання різними науковими командами, дослідницькими командами або дослідниками індивідуальними, щоб використовувались вокабуляри, що відповідають принципам FAIR. Звичайно, повинні бути наявні якісні посилання на інші метадані та дані. Формати мають бути загально прийняті, загально визначені та визначені стандарти, щоб вони були зрозумілими, інтероперабельними і інтерпретованими. Авторитетні файли слугують унікальній ідентифікації людей, установ, фондів тощо. Ми маємо пам'ятати, що для пакетів даних також застосовуються авторитетні файли, ну і також застосовуються контрольовані словники або лексика в межах певної галузі. Тобто інтероперабельність означає, що дані готові до поєднання з іншими пакетами даних, до інтеграції в інші теми, в інші дослідження та готові до обробки, до опрацювання іншими людьми, особами, науковими командами та іншими пристроями. Reusable – повторне використання. Щоб збільшити повторне використання, нам, звичайно, потрібно знову ж таки звернути увагу на наскільки добре описані наші метадані і наскільки добре описана супровідна документація до наших пакетів даних, чи можна відтворити
експерименти, дослідження, які, на основі яких, ну, власне, ми ці дані зібрали. Для повторного використання нам потрібно визначитися із ліцензією, яку ми будемо присвоювати своїм даним, для того, щоб все було максимально зрозуміло і прозоро. Щоб щоразу інші науковці не зверталися до нас з питаннями, чи можна використати ваші дані, варто цю ліцензію зразу прописати. Ліцензія може бути нульова, zero copyright, або може бути будь-яка з палітри ліцензій Creative Commons, або ж спеціальні ліцензії, що застосовуються до даних. Для полегшення присвоювання ліцензії можна скористатись порталом Creative Commons або використати License Selector. Ну, звичайно, що для повторного використання, як я вже казала, потрібно подати детальну документацію, опис методології, яким чином, яким апаратним забезпеченням ці дані були зібрані. Якщо це таблиці в Excel, то пояснити, які рядки є чутливими, чи є окремий документ зі скороченнями та абревіатурами. Ізольовані дані часто не мають сенсу, тому нам потрібно результати поєднувати, наприклад, WorkIt, або застосовувати інші ідентифікатори. Ну і, звичайно, зазначити, яким чином ми хочемо, щоб дані були процитовані. Зверніть увагу, в більшості репозитаріїв для даних, коли ви будете, наприклад, завантажувати якийсь пакет даних, обов'язково внизу буде така приписка: будь ласка, якщо ви використовуєте ці дані, цитуйте їх таким-то чином. І буде бібліографічний опис, яким чином ці дані можна процитувати. Отже, повторне використання означає, що і метадані, і дані детально описані, мають атрибуції авторства, обов'язково це важливо для цитування, мають чіткі і доступні ліцензії використання, щоб нас постійно не перепитували, яким чином можна використовувати наші дані. Ну і відповідають, звичайно, стандартам галузі, та до них можна застосувати якусь із ліцензій на кшталт Creative Commons, Open Data Commons або Software Licenses, в залежності від того, яким типом даних, знову ж таки, ми послуговуємось. Тобто reusable означає, що дані готові до використання в майбутніх дослідженнях і до подальшої обробки з використанням різних обчислювальних методів. Щодо плану управління даними досліджень та відповідності FAIR, ну, зазвичай, так чи інакше, пункти FAIR, вони містяться в такому документі, який називається Data Management Plan або план управління даними досліджень. Цей план описує рівень і формат даних, які ми генеруємо, збираємо чи повторно використовуємо, тому що можуть бути різні випадки. Ми можемо користуватись не тільки своїми даними, але й використовувати дані інших науковців, про що, звичайно, ми маємо теж зазначити, і в тому числі у Data Management плані. Тобто цей документ описує, як ми будемо управляти, обмінюватись даними під час проєкту і особливо після його завершення в довгостроковій перспективі. Якщо робити дані відповідними до принципів FAIR в ретроспективі, це буде, звичайно, дорожче і більш затратно щодо енергії, часу і, звичайно, коштів. Тому краще подбати про це наперед. Існує багато різних інструментів, які називаються FAIR Data Assessment Tools, якими можна перевірити, чи ваш пакет даних підходить під ось ці стандарти, відповідає стандартам FAIR. І таких інструментів є декілька. І зараз, власне, я хочу показати кілька інструментів, як вони працюють. Перший інструмент, який я хочу продемонструвати буквально дуже коротко, FAIR Assessment, FUG, він розроблений як ініціатива проєкту FAIR's FAIR. Цей проєкт, ну, власне, було теж розроблено в межах горизонту Європа, і він продовжує розвиватись. Є спеціальні стандарти, от якщо ми натиснемо детальніше на покликання з описом проєкту, ми побачимо там дуже детальну схему, на основі якої робиться аналіз,
чи відповідають дані стандартам FAIR. Звичайно, що ми можемо використовувати кілька інструментів в поєднанні, тому що кожен інструмент так чи інакше використовує трошки різні стандарти. Але, зокрема, як працює інструмент Fuji. Наприклад, в мене є пакет даних. От я знайшла в Google Dataset Search пакет даних, який мене цікавить, і він має унікальний ідентифікатор DOI. Я хочу перевірити, яким чином, власне, відповідає цей пакет даних стандартам FAIR. Для цього я маю перейти на сторінку FAIRS FAIR і, власне, використати ось цей DOI-ідентифікатор. Зараз я трошечки зменшу екран, щоб дістатися до потрібного мені інструменту. Отже, я маю скопіювати ідентифікатор ось у це поле і вибрати метрику, на основі якої я буду робити оцінку. Це може бути або стандартна метрика FAIRS FAIR версія 0.5, або подібна метрика, але яка застосовується до соціальних наук. Зверніть увагу, що вона, ну, зараз поки що в тест бета-версії. Отже, я залишаю стандартну метрику, я натискаю розпочати оцінку, і буквально от за кілька секунд в мене є вже результат. І що я бачу? Тобто я бачу основні дані того пакету даних, який я завантажила для оцінки. Я бачу кожну характеристику і, власне, я бачу, що, наприклад, характеристика findable в цьому пакеті даних, вона має рівень moderate, тобто помірний. Щодо доступності incomplete, недостатній. Інтероперабельність на початковому рівні і повторне використання на початковому рівні. Ось бачу, скільки пунктів щодо кожної характеристики. І далі у нас іде ось такий звіт, тобто findable. І бачимо, є унікальний ідентифікатор, є постійний ідентифікатор. До речі, унікальний ідентифікатор та постійний ідентифікатор – це можуть бути різні речі, тому що унікальний ідентифікатор – це може бути URL, наприклад, але URL не є постійним ідентифікатором. Натомість постійним є DOI, який буде залишатися з пакетом даних завжди, навіть якщо вже самого пакету даних не буде. І далі ось там є пункти, по яким є питання, ми можемо розгорнути їх, подивитись, чого бракує пакету даних. Ну і так по кожному пункту. Звичайно, що це суб'єктивна характеристика, яка базується саме на стандарті, який запрограмований в цьому інструменті от проєкту FAIR is FAIR. Проте ось такий, як поверхневий орієнтир, можна скористатися цим інструментом і подивитися, чого ж бракує пакету даних. Ну, варто зауважити, що цей інструмент працює з пакетами даних, які вже мають постійний ідентифікатор і десь завантажені. Натомість, наприклад, FAIR Data Self-Assessment Tool – це, власне, Australian Research Data Commons розробка, він працює з пакетами даних, які ще ніде не завантажені, і виглядає у вигляді такого опитувальника. Ми бачимо різні характеристики, всього 12 питань, і, власне, ми просто беремо наш пакет даних і йдемо по кожному питанню. Приклад, у нас іде характеристика findable, і ми починаємо, тобто, чи є ідентифікатори у нашого пакету даних. І ось, будь ласка, локальний, глобальний, URL, немає ідентифікатора. Причому у нас біля кожного питання є ось такий значок what is this, тобто детальніше ми можемо відкрити його і подивитися, а що ж входить, ну, в це питання, тобто на що варто звернути увагу. Ну і от так ми вибираємо. Тобто ми проходимо ось таким чином опитування. Зараз я просто клікаю відповіді, і
Система робить висновок на основі наших відповідей. Ми, звичайно, оцінюємо наш пакет даних, і відповідно, ми, даючи відповіді на ці питання, бачимо, скільки відсотків там у нас виконано, скільки нам ще бракує, і що нам потрібно в нашому пакеті даних змінити. Тобто цей інструмент цифровий, він працює якби ще з незавантаженими пакетами даних, які ми тільки плануємо десь завантажити, і ми попередньо оцінюємо характеристику. Тобто для оцінки відповідності даних оцим принципам відкритості, FAIR, ми можемо використовувати як вже методи пост-оцінки після того, як ми завантажили пакет, так і попередні оцінки. Але пам'ятаємо, що все-таки проводити дані до тями, як то кажуть, в ретроспективі. Ми пам'ятаємо, що це дорожче і більш затратніше з точки зору часу, енергії, зусиль. Тому краще все-таки оцінювати дані наперед. Ну, власне, це, якщо коротко так. Те, що я хотіла розказати про ці інструменти, якщо будуть якісь запитання, буду рада відповісти. Дякую вам, пані Світлано. Ну, ви наш постійний спікер, і ви завжди нас знайомите з такими цифровими інструментами. І, звичайно, з'являється перше питання, як ця система працює, що ви показали теоретично. Дякую, бо більше практично, бо цікавить відповідно не лише теоретична частина, а й подивитися, як це з ДОІ, так як з ідентифікатором, з цими даними можна працювати, і відповідно. А які ж переваги цієї системи, саме цього цифрового інструменту? А скажіть, будь ласка, також знаю, що ви є сертифікованим тренером Google Education. І якщо ви проводите такі тренінги, чи ми можемо долучатися, чи є така можливість? Звичайно, ми коли проводимо ці тренінги, робимо оголошення. Це і наші соціальні мережі, і також нам в цьому допомагають от наші партнери Академія цифрового розвитку. Вони на своєму сайті і на своїх каналах комунікації також поширюють цю інформацію. До речі, 31 травня в нас буде тренінг, присвячений штучному інтелекту, інструментам штучного інтелекту для науковців. Тому запрошую теж долучитися. Зараз я знайду покликанечку на реєстрацію і теж поділюся. Тому, кому буде цікаво, будь ласка, долучайтеся, будемо раді бачити. Це теж тренінг в межах от нашої співпраці з Академією цифрового розвитку, саме от в межах нашого цифрового хабу. Тому це буде трансляція на YouTube. Тому, хто не встигне, наприклад, онлайн в прямому ефірі, нічого страшного. Ви можете подивитися це в записі. От я кидаю зараз кинула в чат сайт події. Якраз на цьому сайті є вся інформація, як приєднатися на трансляцію, як зареєструватися, тобто все корисні якісь додаткові ресурси, з якими інструментами ми будемо працювати. Тому, будь ласка, долучайтеся. Дякую. Дякую. Сподіваюся, що будемо долучатись також і теж інформацію розійшлемо, що від бібліотекарі і науковці теж могли долучитись. Зараз подивимося, чи є в нас ще запитання. Добрий день, чути мене. Скажіть, будь ласка, а хто працює з цими системами даними дослідниками чи бібліотекарі допомагають? Ну, дивіться, насправді у нас в першу чергу, звичайно, дослідники зацікавлені в тому, щоб їхні дані були відкритими, якщо вони хочуть, відкрити доступ до них. Тому бібліотекарі вже більше консультують, підказують, як зробити опис метаданих, яку схему стандарту підібрати. Але, звичайно, що ініціатива йде від дослідників, тому що в нас 6 різних факультетів, природничі, гуманітарні науки, тобто у них усіх різні типи даних, і, можливо, хтось менше працює з даними як такими, більше працює з публікаціями, зі стандартними такими джерелами. Тому для них це менш актуально. Якщо це природничі науки, або, наприклад, ті, хто працює зі збереженням культурної спадщини, або проводить інтерв'ю і має дуже багато аудіозаписів чи відеозаписів, для них це більш актуально. Тобто, звичайно, ініціатива йде від викладачів,
викладачів або від дослідників, які виконують проєкт, а бібліотекарі вже консультують, яким чином ці дані краще зберегти, опрацювати і де їх розташувати. Дякую за вашу відповідь. Дякую вам, пані Світлано. Так, сьогоднішній Дякую. Дякую. І будемо переходити відповідно до наступної нашої доповіді. Ми знаємо, що репозитарій є сервісом, який підтримує концепцію відкритої науки і, звісно, інструментом видимості наукових і освітніх здобутків викладачів університету. І ми до слова запрошуємо Єдинак Оксану Григорівну, завідувачку відділу інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення бібліотеки Волинського національного університету імені Лесі Українки, з доповіддю «Досвід модерування інституційного репозитарію університетською бібліотекою. Виклики, досягнення та перспективи». Доброго дня, чи чути мене? Так, чути, пані Оксана. Зараз я спробую поділитися на повний екран. Так, видно? Так. Доброго дня всім. Я рада бути в цьому шанованому товаристві. На слайді в мене стоїть хештег «Моя вперше». Галині Петрівні вдалося витягнути мене з зони комфорту. Незважаючи на мій довгий досвід роботи в бібліотеці, я вперше виступаю на професійній конференції, і тому відразу прошу вибачення за те моє, можливо, надмірне хвилювання. Я довго думала, чи вагалася, чи потрібна така тема доповіді, але знаючи на власному досвіді, наскільки важливо чути досвід своїх колег, брати у них якісь, підглядати, скажімо так, моменти, або чути інформацію про те, що все-таки ви все робите правильно. Я вже попередній виступ послухала пані Світлану, для себе деякі галочки поставила, що ми все-таки робимо правильно. Я розумію, що це важливо. І сьогодні я хочу розповісти саме про досвід модерування інституційного репозитарію бібліотекарями. Можливо, комусь це стане корисним, можливо, хтось побачить якісь нюанси, які їм підійдуть. Інституційний репозитарій Волинського національного університету, це інтерфейс та електронна адреса. Інституційний репозитарій створений функцією з 2011 року. На сьогоднішній день бібліотека здійснює лише методичну та організаційну роботу, а в 2011 році ми здійснювали і технічне обслуговування бібліотеки. Чи переключається презентація? Пані Оксано, ні, слайд не переключається. Ага. Не на повний екран, не рухається. На повний екран. Тут в мене колега ще сидить, і вона мені відразу сказала. Так видно презентацію? Можливо, я буду тоді так. Так видно. Архів містить вже більше 22 600 матеріалів, ми невеликі репозитарії, але всі наші матеріали знаходяться у відкритому доступі. Поки що ми не рекомендували і не просували ідею закритих фондів. Майже всі документи, близько 80%, розміщуються самими депозиторами на умовах самоархівування. Коли я була на стажуванні в Познані разом з пані Галиною, багато колег мене запитувало, як нам це вдалося. Ну, це праця, але нам це вдалося. Ну і відповідно репозитарії індексуються найбільшими міжнародними каталогами OpenDoor та RAR і пошуковими системами Base та Google Scholar. Ну, наповнення за фондами. Як ви бачите, основні, найбільше матеріалів у нас знаходиться у фондах факультетів та підрозділів, наукові видання університету, тому що в свій час ми переконали відповідальних секретарів про те, що інституційний репозитарій – це додаткова точка доступу до їхніх статей. І фонд матеріалів наукових конференцій. За типами документів, це найбільше в нас статей, це з доповідей на конференції. Наразі вже дуже багато програми силабусів, методичних рекомендацій, але є в нас і підручники, посібники, книги різних років. Трошки про процес створення репозитарій.
головним ініціатором і натхненником цього проекту була Галина Онисько, заступник директора бібліотеки з наукової роботи на той момент. Виконавцями виступав наш відділ. Ще тоді, в 11-му році, у відділі був інженер з хорошими знаннями програмування, і ми змогли самі підняти репозитарій, запустити його і, відповідно, здійснювати технічне модерування. Нам вдалося переконати в 11-му році наш ректорат, що без інституційного репозитарію вони не зможуть жити, і це дуже потрібно. Нам придбали окремий спеціальний потужний сервер, ну, як ми вважали на той момент, і роботу ми почали. Чесно скажу, що робота тривала майже рік. Ну, можливо, і бажання, можливо, якісь певні моменти нам заважали, але проект було запущено. Що стосується програмного забезпечення, я не можу сказати, що ми довго вибирали. На той момент вже були, працювали репозитарії таких університетів, як Києво-Могилянка, КПІ, Тернопільський університет Кулюя. В цьому університеті взагалі вже була розроблена ціла система семінарів, методичних рекомендацій, які вони викладали в відкритий доступ. Тобто ми могли вчитися саме на їхньому досвіді. І тому свій вибір ми зупинили на програмному забезпеченні безпеці. Ну і, звичайно, дуже багато промоцій та навчань. На цьому я зупинюсь більш детально, чому ви зрозумієте. Для того, щоб просувати ідею інституційного репозитарію, саме ідею самоархівування, ми багато ходили і розповідали. І на ректоратах, навчальних радах, як університету, так і факультетах, на методичних радах, як університету, так і факультетах, брали участь у днях кафедри. На той момент у нас не було свого сайту, але ми вели блог і робили розсилки на емейли, до яких ми мали доступ. Починали ми навчання з проведення тренінгу. Як би це не було дивно, найперший тренінг ми проводили для ректора та проректорів. Запросили їх до комп'ютерної зали, підготували для кожного з них статтю їхнього ж авторства, і вони сіли, і це були перші люди, які розмістили свої матеріали у репозитарії. Наступний тренінг – це був для деканів та заступників деканів з навчальної роботи. З навчальної роботи після цього вийшло розпорядження про призначення на кожній кафедрі відповідальної особи. І вже з цими відповідальними особами від кафедр ми проводили більш детальне навчання для того, щоб... Ну, я взагалі за освіту вчитель, і мені не дай їсти, а дай когось повчити. Я вважаю, що якщо людині розповісти і показати, вона краще буде виконувати цю роботу. Тобто на перших початках матеріали розміщувалися все-таки за принципом не самоархівування, а за дорученням, але з часом з'явилися перші науковці, які самі стали розміщувати матеріали, і на сьогоднішній день близько 90% нашої університетської спільноти розміщуємо матеріали самостійно. Зупиню окрему увагу на тих помилках. Ну, я не можу сказати, що це помилки, просто це власний досвід, ті проблеми, з якими ми стикнулися. Тому що якщо технічне модерування все-таки робив інженер, то налаштування інтерфейсу, створення фондів, налаштування фондів ми виконували самі. І я перепрошую. Те, до чого ми дійшли в цьому процесі налаштування, кожен фонд і, відповідно, кожне зібрання фонду має свого адміністратора. У нас всього два адміністратора. При необхідності ми долучаємо ще одну людину для редагування метаданих. Реєстрація депозиторів відбувається. Тобто кожен депозитор реєструється сам, але ми в ручному режимі призначаємо чи приєднуємо до фондів того факультету, до якого вони відносяться. Тобто після реєстрації кожен депозитор отримує лист, в якому його просять вказати, хто він, що він, тому що ви знаєте, що в нас науковці вміють використовувати скриньки, там, метелик, собачка і так далі. Тому ми уточнюємо прізвище, ім'я, належність до факультету, кафедри. Якщо це студент чи аспірант, вони приєднуються до фонду, де вони можуть розміщувати свої матеріали. І в ручному режимі ми приєднуємо до тих зібрань, де вони зможуть розміщувати свої матеріали.
Обов'язковим кроком для зібрань фондів факультетів у нас є крок прийняти, відхилити, редагувати і додалі. Тобто матеріали фонду факультетів і на сьогоднішній день ще фонду кваліфікаційних робіт не відразу розміщуються у репозитарії, а проходять своєрідну премодерацію. Тобто адміністратор фонду перевіряє, чи правильно заповнені метадані, і лише тоді затверджує матеріал. Наукові фонди наукових видань і матеріалів конференції не мають премодерації, але ми практикуємо створення шаблону для цих зібрань. Тобто за домовленістю з відповідальним секретарем чи тією людиною, яка буде розміщувати номер журналу чи матеріали конференції, ми створюємо шаблон, куди прописуємо ті метадані, які будуть однакові для кожного документа. Зазвичай це рік видання, це основна частина бібопису, їм залишається лише прописати автора, назву і сторінки. На сьогоднішній день ми заповнюємо поля для Google Академії, це назва, випуск, а вони додають лише сторінки, видавець і так далі. Тобто вони, коли розміщують, мають вже менше полів для заповнення. Ну і все здавалося дуже добре, але тут прийшов 20-й рік. Наш сервер наказав довго жити. Ми якраз вийшли з карантину, у нас взагалі був такий хороший вихід з карантину. У нас ліг сайт, у нас ліг репозитарій і електронний каталог. А оскільки це все відноситься до нашого відділу, то нам було весело. Ну і вже в цьому контексті технічну підтримку було покладено на інформаційно-обчислювальний центр університету. Обслуговування серверу і системи перейшло взагалі на аутсорсинг, що, чесно кажучи, ускладнює нашу роботу, тому що цей зіпсований телефон, спілкування через треті руки трошки не дозволяє нам впроваджувати ті функції чи системи, ну, чи ті якісь певні поля, які нам би хотілося. На сьогоднішній день репозитарій знаходиться в хмарах, відбувається додаткове ще копіювання. Ну, працюємо в такому режимі. Тому бібліотека виконує тільки організаційну і методичну обслуговування репозитарію. Цей збій відбувся якраз вересень місяць, коли наші науковці вже звикли і починають розміщувати те, що їм потрібно на наступний навчальний рік. І тому ті матеріали, які знаходились на премодерації, ми переносили вручну. Я ще раз нагадую, нас лише двоє, ну, тому це трошечки нас зайняло часу. При перенесенні вибірково не збереглась прописка авторів до зібрань, тобто це теж додало нам роботи. Ну і заміна версії, хочу сказати, що у нас була версія 1.8, з версії 1.8 нас ми відразу оновилися до версії 6.3. Я не працюю, ну і відповідно технічне завдання робили не ми, і зараз, щоб внести якісь зміни, нам потрібно... Ну, все це має оплачуватися. Відповідно, в нас не працює статистика по фондах та документах, а для нас це важливо, я потім скажу чому. Але були і свої плюси. Версія 6.3 має сучасний інтерфейс, розширені можливості пошуку. Особливо порадувала і нас, і депозиторів, ось ця функція, як в Гуглі, можливо, ви мали на увазі не те, і подивіться, може, вам підійде те. Оновився урізноманітнився перелік типів документів. Якщо раніше була лише книга, то тепер ми можемо вибрати монографію, підручник, посібник. Наприклад, з'явилися переліки, додалися також такі типи документів, як кваліфікаційні роботи, навчальні програми, куди ми можемо віднести силабуси, а не тикати з ними. Не знати, до якого типу документу їх приєднати. Це теж якби додало нам роботи, тому що ми зробили редагування. Ми розподілили, якщо масив документів, які були під типом документу БУК, ми розподілили їх на монографії, підручники і посібники. З'явилися нові поля метаданих, які покращують індексування документів пошуковими системами. Чому я акцентую увагу на полях метаданих? Ну, ми від самого початку завжди настоювали на тому, щоб метадані заповнювались правильно і як можна повніше. І от слухаючи пані Світлану, я собі поставила галочку, що ми робили це правильно.
Ну і родзинки, які, напевно, властиві лише нашому університету. Зміна назви університету – це взагалі в нас дуже така практика поширена. Якраз 22-й рік, 20-й, ні, мабуть, 20-й рік, Східноєвропейський національний університет знов повертається до своєї назви Волинський національний університет імені Лесі Українки. Відповідно, відбувається зміна доменного імені університету, відбувається зміна назви репозитарію, а це тягне за собою перереєстрацію в гарвастерах та пошуковиках. І якщо в каталогах нам достатньо було лише внести зміни, надіслати, то, наприклад, в системі BASE ми спочатку надсилали лист, щоб видалити як старе джерело і додати нове джерело. Дуже довго чомусь не індексувалися, але на сьогоднішній день третю частину документів вже BASE нашу бачить. Ще ми маємо таку фішку нашого університету, це зміна назв факультетів кафедр, об'єднання, роз'єднання, наприклад, лише на моїй пам'яті фізико-математичний факультет три рази роз'єднувався, об'єднувався і знову роз'єднувався. І саме тому фонди факультетів у нас не діляться на фонди кафедр. У нас просто є фонд факультетів, в якому є навчально-методичні матеріали, наукові матеріали, і відповідно, якщо треба щось перемістити, це відбувається набагато простіше. Ну і круговорот емейлів в природі. Це я так називаю, тому що я забув свою скриньку, я забув пароль до скриньки, плюс додалася проблема з тим, що у багатьох була реєстрація на скриньки Mail.ru чи Rambler.ru. Тут, якщо ми встигаємо запобігти повторній реєстрації, то ми просто узгоджуємо з депозитором зміну його електронної скриньки в профілі, і він же тоді може з тим самим паролем, але з новою скринькою працювати з репозитарієм. 24-й рік теж приніс нам нові виклики. Прийнято рішення про розміщення кваліфікаційних робіт здобувачів вищої освіти у репозитарії. Раніше це був закритий фонд на серверах університету. Тепер всі магістерські роботи і за рішенням кафедри бакалаврські будуть розміщуватися у репозитарії. Відповідно до цього рішення ми були призначені відповідальні особи від кожної випускової кафедри. Ми розробили інструкцію з розміщення кваліфікаційних робіт, де ми відібрали 11 основних полів, які ми вважаємо достатніми для розміщення кваліфікаційних робіт. Ми провели практичні тренінги, ну, знову ж навчання. Але це, ну, дає можливість відразу відповісти на ті запитання, які виникають. Чому я так, знову ж таки, акцентую увагу на метаданих? Наприклад, знаючи про те, що в нас дуже часто бувають запити відібрати літературу за певним типом документу, ось абсолютно останні це треба було відібрати словники, такого типу документу нема. І так само ми розуміємо, що потребуватимемо відібрати, наприклад, за кафедрою, за спеціальністю, тому ми запропонували полі приналежність, ну, не працює чомусь. В полі приналежність прописувати до кожної магістерської роботи кафедру і спеціальність. Звичайно, заставити прописувати всіх в однаковому форматі це нереально, але ми принаймні просимо, щоб на кожній спеціальності чи кафедрі це прописувалося однаково. Ці поля тоді відповідно будуть у нас гіперпосиланнями, і дуже легко можна буде відібрати кваліфікаційні роботи за кафедрою чи за тою спеціальністю, яка буде необхідна. Досягнення і результати наші. Від самого початку ми переконували нашу наукову спільноту. Ну, в першу чергу, ми їх всі вчили, що репозитарій не бібліотеки, репозитарій університету. І ми завжди говорили, що ми все робимо лише для того, щоб спростити їм життя. 11-й рік, ви всі пам'ятаєте, що не всі журнали мали свої сайти, не всі конференції викладалися у відкритий доступ. І на цьому дуже легко було людей, які є амбітними, скажімо так, спровокувати на те, щоб викладати свої матеріали у репозитарії. Адже це давало точку доступу до їхніх наукових досліджень. Дуже часто ми чули, кому потрібна наша робота, хто нас буде читати. І тут дуже гарну роль грала статистика по документах і по фондах. Ми могли відкрити, показати. У нас були науковці, які
періодично раз в місяць там, чи раз в квартал запитували, а покажіть, чи дивилися. Тобто це підігрівало їхні амбітні якісь можливості. Були науковці, які відразу зрозуміли для себе цінність інституційного репозитарію, і абсолютно всі свої напрацювання, як наукові, так і навчальні, вони докладають в репозитарію без проблем, користуються цим для того, щоб дати інформацію своїм студентам чи колегам. Звичайно, були в нас і такі варіанти, коли запитання до державного іспиту нам надсилалися в запароленому архіві, доводилось переконувати, розповідати і пояснювати людям, що це нічого їм не дасть і не для цього інституційний репозитарій створений. Ми маємо позитивні досвіди, які ми завжди намагаємося розповідати. Маємо нашого професора, наразі він проректор, Юрій Васильович Громик, який видає підручники з українського правопису. Не лише підручник виходить в видавництві, він тут же ж викладає його в інституційний репозитарій. І він завжди каже, що після того, як він на сторінках соціальних мережах поширює цю інформацію, продажа накладу збільшується. Тому що якщо люди, все-таки ми всі схильні почитати книжку в друкованому варіанті. Зростання кількості завантажень і цитувань теж грає свою роль. Ми відслідковуємо статистику як за статистикою самого репозитарію, тобто Диспейсу, так і за Google Analytics. Зараз ми вчимося працювати з новою версією. І там кількість відвідувань і завантажень збільшилася майже в 3 рази. І це не може нас не радувати. Матеріали інституційного репозитарію ми, як Вузівська бібліотека, використовуємо і в своїй роботі. Бібліотекарі мене зрозуміють. Надходження зараз дуже, скажімо так, погані, особливо навчальних матеріалів. А це необхідно для акредитації і для ліцензувань. І оскільки наші науковці викладають, викладачі свої підручники, посібники в інституційний репозитарій, ми закаталогізовуємо їх в свій каталог. У нас є окремий класифікатор «Віртуальна бібліотека». Якщо ми маємо друковану версію, ми додаємо лише електронну адресу, відповідно звіривши всю інформацію, метадані. Якщо друкованої версії нема, ми каталогізуємо як електронне видання. І це вже використовується для подання інформації на акредитацію, ліцензування. Також наші бібліографи дуже часто використовують матеріали репозитарію у створенні бібліографічних списків, бібліографічних показчиків, рекомендаційної літератури. Які наші плани щодо розвитку і вдосконалення репозитарію? В цьому році університет подав заявку і став учасником національного консорціуму ОРКІД. Наразі проходять всі стадії підписання документів і так далі. І відповідно того, що я бачу, оскільки я прописана як основна особа контактна для порталу ОРКІД, я бачу, що ми будемо потребувати оновлення версії Диспейс, принаймні до 7.3 та інтеграції системи ОРКІД. Давно назріло оновлення положень про репозитарій з прописанням детальних політик, як би ми скептично до цього не ставилися, але, наприклад, стикнулися в цьому році з відкликанням матеріалів, і все-таки це потребує процедури, тому що відкликання матеріалів буває з різних причин. Якщо оновиться версія, звичайно, ми будемо дуже настоювати на тому, щоб нам налаштували відображення статистики по фондам та документам. І хотілося б мати можливість пакетного імпорту, що дасть можливість швидше завантажувати ті самі матеріали конференції чи номери збірників. Як і всі вузівські бібліотеки, звичайно, ми зараз, як казала пані Світлана, цікавимось поєднанням нашого репозитарію управління дослідницькими даними. Це складно, але ми працюємо в цьому напрямку. У мене все. Я дякую всім за увагу. Сподіваємось, комусь ця інформація була цікавою. Дякую, пані Оксано. Звичайно, цікаво, тому що вашу презентацію, запис попросили колеги бібліотек. Тому що ви дійсно поділилися тими такими проблемними питаннями, які виникають під час модерування репозитарію. Я кажу теж на власному досвіді, тому що я теж модерую. І, відповідно,
Так, Я надішлю. Так, ми на іншій платформі маємо наш репозитарій, теж стикнути з проблемами, коли оновили систему. Ну, на цьому зупинятись не будемо, бо зрозуміло, що в нас це обман часу, але ми, як бібліотекарі, відкриті до спілкування, то, відповідно, такі питання теж ще проговоримо в межах наших окремих семінарів. Так. Дякую ще вам. Так, да, перепрошую, я бачу запитання. Є запитання. Чи відслідковуєте ви незадекламовані статті викладачів вашого університету? Чи є якісь алгоритми нагадування чи заохочення до депонування? Дякую. Ні, ми не відслідковуємо незадекламовані статті викладачів нашого університету, але ми, ну, оскільки та сама Галина Онисько, вона завжди працювала з брендом науковців, наприклад, проводить тренінги, проводить навчання, завжди інституційний репозитарій, де як одне з основних ключових в плані поширення досвіду науковців. І за весь цей період ми зрозуміли те, що якщо науковець хоче, він буде розміщувати. Якщо він не хоче, ніяке заохочення до цього не спрацює. До речі, в цьому ж 2004 році було прийнято рішення в навчальній раді нашого університету, що всі підручники, посібники, монографії, які виходять за грифом університету, в обов'язковому порядку мають бути розміщені в репозитарії. Всі автори підписують заяву, де вони пишуть, що в такий-то термін, де вони погоджуються з тим, що в такий-то термін вони розмістять свій матеріал у репозитарії. Заохочує університет. Дякую. Добрий день. А скажіть, будь ласка, чи я правильно зрозуміла, що кваліфікаційні роботи, якщо ви завантажуєте, то ви їх там редагуєте, що не так, і тоді геть вони з'являються в спільному доступі. А якщо науковці свої праці завантажують, то ви їх не редагуєте, вони відразу там з'являються, так? Ні. Ми не редагуємо матеріали, ми редагуємо лише метадані. Ми відслідковуємо правильність і чіткість прописання метаданих. І матеріали науковців, які розміщуються у фондах факультетів, і кваліфікаційні роботи. Не проходять при модерації лише матеріали конференції, які розміщуються окремо в фонд. Тобто ті конференції, які проходили в нас в університеті, але просто ми працюємо, ну, саме з тою людиною, яка буде це розміщувати, чітко проговорюємо всі питання, і вони вже тоді розміщують відповідно. І номери журналів не проходять у нас при модерації. Ні в якому випадку в матеріали ми не влізаємо, лише метадані. Дякую. Пані Оксано, а скажіть ще, будь ласка, чи ваша установа має співпрацю з Національним репозитарієм академічних творів? Ні, немає, ми, чесно кажучи, розуміючи, що ініціатива наказуема, я не дуже ще з цим питанням працюю. Зрозуміло. Дякую вам. Тут мені вам. Написали коментар про те, що види документів DSPACE можна додати, такі, як потрібні. Я це знаю і це розумію, але все рівно для цього треба певні технічні навички, а наразі в мене в відділі інженерів, програмістів немає. А сама я, ну, настільки не володію навиками програмування. Ще раз дякуємо вам і до наступних зустрічей. Хвилиночку, запитання до попереднього промовця. Мене щось не видно, я бачу. Вибачте, будь ласка. Дуже дякую за інформацію, але мене цікавить відповідно по лічильнику, адже ж у вас є на репозитарії лічильник. Як така загальна, да? І завантажень документів за рік всього, хоча б приблизно чи в середньому? Ні, я завантажень за рік. Ой, та ми подаємо статистику, але наразі я знаю, що, ну, завантажень за рік я не можу сказати. Я знаю, що перегляд по статистиці в нас 6,5 мільйонів було за квартал. За квартал? За квартал. 6,5 мільйонів. Ну, я вам хочу сказати, що статистика DSPACE і це переглядів, це не завантажень. Статистика DSPACE і статистика Google Analytics дуже відрізняють. Ну, так. Я так розумію, що він рахує навіть те, що ми заходимо, що ми дивимося і так далі. Якщо брати по Google Analytics, то загальний перегляд десь 12 тисяч, але Google Analytics нарахує повторних. Повторних нараховує. Зрозуміло.
Да, ми розуміємо всю, ну, всю статистику цього диспейсу, але, скажімо так, для того, щоб розповідати нашим науковцям, щоб їх бачити, нам такі цифри якби підходять. Угу. Через що я хочу бачити статистику саме по фондах і по документам, щоб бачити завантаження. Зазвичай це різниця. Так, угу. Так, тому що це важливо. Зрозуміло. Дякую. Дякую за запитання. Хочеш? Дякую, пані Оксано. Якщо немає більше запитань в чаті, то будемо переходити до наступної доповіді, тому що головною тенденцією сьогодні наукових комунікацій є відкритість. І, відповідно, сфера відкритих даних теж активно розвивається в нас в Україні. І до слова я запрошую Лебедюка Віталія Миколайовича, кандидата наук державного управління, доцента, керівника школи Поліс Національного університету Острозь Академії. Пане Віталію, ви з нами на зв'язку? Доброго дня усім. Доброго дня. Чути мене добре? Так, чути. Чудово. З вашого дозволу я розшарю екран. Чи видно мій екран? Видно. Супер. І тоді я покажу кілька слайдів. Ой, це я задалеко зайшов. Гаразд. Як вже анонсувалося, тема, про яку ми будемо говорити, вона залишається досить актуальною, хоча більшість проблеми з цієї сфери, можна так сказати, окреслюють її як open science і так далі. Але рідко, коли далі роблять наступний крок. І, можливо, моя доповідь буде, оскільки ми знаходимося в такому професійному товаристві, я би більше уваги звернув на те, яка б була б тоді роль або місія самої бібліотеки при університетах або загалом в Україні, як би вони могли б допомагати нам розвивати науку як таку. І я поясню, чому. Якщо коротко, для чого нам потрібні відкриті дані? Відкриті дані загалом вони потрібні для того, щоб отримувати нове знання. Тобто, щоб отримати знання, треба все-таки дуже багато провести роботи. Це зібрати ту інформацію, її структурувати. І лише тоді ми можемо отримати якесь певне знання. Більше того, я скажу, що знання не можемо ми якесь взяти супер, якесь унікальне, якщо це буде певний якийсь зріз за один відрізок часу. Ось чому у всьому світі намагаються поширювати і заохочувати до того, щоб це були тривалі дослідження в часі, систематичні дослідження в часі. Наприклад, такі як World Value Survey, або European Social Survey, або інші. Тобто, якщо дослідницький або якийсь дослідник чи дослідниця працює над якоюсь темою, вона, можливо, систематично це буде робити. І це було б дуже добре, якби ці дані були б відкритими. Ми ще будемо про це говорити. На жаль, в Україні, якщо брати суто соціологічні дані, то є ініціатива Київського інституту, Міжнародного інституту соціології, який називається «Київський». База даних, репозитарій такий, там можна зайти туди і можна отримати певну інформацію. На жаль, там не є уся інформація, яку вони, наприклад, проводять опитування, щоб ми обрали первинні дані. І знаєте, тут найбільше це завжди така є, але там є дані, звичайно, за попередні роки, якщо я не помиляюсь, останні опитування, які туди завантажені в первинному вигляді, тобто по кожному респонденту. Це є за 2019 чи 2018 рік. А потім, коли часто, наприклад, в сфері своїх інтересів шукаєш якусь статтю і дивишся, що якийсь, наприклад, дослідник міжнародний публікує якесь дослідження, наприклад, і України, використовуючи дані наших соціологічних компаній, і серце, можна так сказати, обливається, тому що ми могли б теж бути долученими, наприклад, до такої колаборації, співпраці. І це б, звичайно, розвивало б і піднімало б рівень. Ми так само часто говоримо на своїх платформах різних, де ми комунікуємо, наприклад, серед політичних наук, зокрема,
про те, що часто в нас проводять опитування, але вони чомусь не є доступними, які можуть нам дозволяти шукати причинно-наслідкові зв'язки, застосовувати більш продвинуті моделі для аналізу і так далі. Тобто все чомусь обмежується виключно показати кілька графіків, скільки хто кого підтримує і так далі. Тобто, звичайно, це зв'язує наші можливості. Тому, очевидно, перевагою таких даних будь-яких, які робимо ми або збираємо, або стосуються якихось досліджень, це є, звичайно, розкрити потенціал цих даних, тому що ми не повинні, я хочу одразу наголосити, що дані не заради даних. Тобто, якщо ці дані ми збираємо систематично або маємо цю таку певну культуру, аналітичну культуру, її розвиваємо в колективі, розуміємо цінність цього, то вона нам завжди віддасть сторицю. Тому що, по-перше, це дозволяє нам краще побачити, побудувати взагалі процес прийняття рішень, тому що ми маємо більший горизонт, тобто ми маємо більший період часу, де ми можемо аналізувати цю інформацію. От навіть зараз, під час війни, багато є ініціатив громадських, які, наприклад, оцифровують або збирають дані, які були вкрадені окупантами і так далі. Це також не тільки база даних, щоб нам розуміти, це також може бути використано далі при судових позовах і тому подібне. Тобто це теж цінність, бачите, тобто навіть така вже другорядна. Наступна найбільша цінність роботи з даними – це завжди є комунікація. Тобто ми чомусь часто забуваємо, що звіти, якісь там таблички і тому подібне, чи комусь хтось нас попросить щось там віддати і так далі. Але ми всі з вами живемо в еру цифрових змін, швидких таких, я би там сказав би, і ніхто вже не читає лонгріди, чи якісь там довгі статті, навіть та сама аналітичні матеріали, вони пройшли еволюцію свою. Якщо колись раніше вважалося, що аналітичний матеріал – це десь стандарт до 20 сторінок, то сьогодні це менше трьох. А в ідеалі це взагалі візуалізація якась, де можна масу тої інформації, яку ми зібрали, її якось показати. І тому це краще комунікувати, поширювати і обмінюватися даними. Більше того, тему, яку ми сьогодні з вами піднімаємо, часто вона лежить на плечах ентузіастів. Я би так сказав, тому що хтось хоче це розвивати, хтось не хоче це розвивати, хтось бачить в цьому потенціал, хтось не бачить. Але для всіх нас є одна хороша такий ґрунт, від якого ми можемо відштовхуватись. Це є політика, саме політика відкритих даних в Україні, яка є затверджена не тільки змінами до закону основного України про доступ до публічної інформації, тому що всі, хто працює в державних установах, чи інших розпорядників публічної інформації, вони зобов'язані цю інформацію подавати також у форматі відкритих даних. Більше того, є постанова ціла 835, яка чітко говорить нам про те, що якщо ми бачимо в процесі своєї діяльності запит, наприклад, від наших споживачів інформації, хто вони, або якщо розширимо цей перелік, хто наші стейкхолдери, хто зацікавлений в цій інформації, або може бути потенційно зацікавлений, то в постанові чітко в пункті 5 написано, що якщо ця інформація, яку ми збираємо, буде сприяти, наприклад, антикорупційному ефекту, поліпшенню, врядуванню, по збільшенню або покращенню якості послуг, ми можемо самі відкривати ці дані, ми можемо самі їх пропонувати, робити гнучкішими і більшими. І це, звичайно, набагато показує, розкриває цей потенціал. На жаль, ця політика мала і свої злети, і падіння. Чому? Тому що не було навчено відповідним чином людей, які могли б цим працювати. Це постійно триває цей процес. Друге, це те, що як такої культури немає загальної, що це важливо, є процес роботи з даними, це є обов'язковий елемент прийняття будь-яких рішень. Це не тільки стосується держави, це навіть в нас, на нашому рівні, локальному, навіть в тому, де ми працюємо на місці, коли ми можемо для себе хоча б зрозуміти, куди рухатися, які є запити, потреби і так далі. Є такий сайт, я думаю, ви чули про нього, data.gov.ua, де мають розміщуватися ця інформація. Але, на жаль, там не уся є інформація як така.
Тому зараз я перейду до більш нашої проблематики, але щоб ви зрозуміли цінність цих наборів даних, датасетів, як інколи про них говорять, я наведу просто приклад, який можна надихнутися, можна так сказати, для того, щоб далі продовжувати таку роботу на місцях. Для прикладу, ось Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, є такі норми, що оптимальна норма кисню на одного міського жителя потрібна 50 метрів квадратних зелених насаджень. І різні країни в світі намагаються якось з цим впоратись. Ось, ну, гарний кейс є Мехіко, одне з найбільш забрудненіших міст у світі, які просто вирішили вздовж автобанів, оці, знаєте, такі відбійники, і вони їх просто засадили плющами або іншими рослинами, які плетуться для того, щоб вони забирали ці вихлопні гази і так далі. Це як приклад. В нас, в Україні, була така ініціатива хороша, вона називається «Зелений Кропивницький», а інша була «Українська бетонна пустеля». Можете з цими проектами ознайомитись, вони є на сайті наших партнерів Text.org.ua. Що вони зробили? Це просто як приклад, я пояснюю, в цінності роботи з даними. Вони взяли волонтерів, це можуть бути там студенти, можуть бути інші заохочі люди, просто як проект. І вони оцифрували усі зелені насадження в місті. Тобто вони зробили, там, поміряли ці дерева, вік, влаштували, все решта. Для чого вони це зробили? Ви ж пам'ятаєте, в нас, наприклад, от я не дадуть мені мої колеги з Острога збрехати, як в нас було, так само громадські активісти боролися, коли в нас, наприклад, міська рада незаконним чином, наприклад, зрідувала старовинні липи або інші зелені насадження, які, наприклад, мають цінність. І таким чином такого немає моніторингу, немає на що подивитися, не можна бачити, який стан дерев, чи треба, коли треба це все обрізати і для чого. Тут часто є маніпуляції. І, власне, через те, що немає ось такої аналітичної підґрунті цієї роботи, легко для будь-яких людей, які приймають рішення, маніпулювати цим, уникати і цього і так далі. Тому навіть бачите такий додатковий бенефіт. Вибачаюсь, зараз пара. Ось, тому будуть, звичайно, ось такий проєкт, який вони зробили, він є досить показовим. Другий – це є бетонна пустеля, я просто коротко, який теж показує зворотню картину, наприклад, місто Київ, інші міста, великі мільйонники, які показують, що коли вирізували дерева, ось насадження, не тільки падав кисень, який впливає на наше життя, але який рівень температури. Ви можете побачити, які середні Цельсія температури в деяких районах міста Києва. Ось, звичайно, це як приклад того, як можна заохочувати до роботи з даними і для чого вони потрібні. Але я перейду тепер, що ми вже маємо такий певний бекграунд, розуміємо, про що ми говоримо. Я зараз більш фокусовано буду говорити, де тут місія бібліотеки, для чого. Робота з даними настільки швидко почала розвиватися, я думаю, що такий переломний момент, пік, відбувся, власне, після таких скандальних певних моментів в нашій глобальній історії. Пам'ятаєте, це були Брекзіт, потім вибори Трампа, коли було маса судових позовів, і Європейський Союз тоді виграв цей позов, навіть в Google, за те, що вони збирали незаконно дані. Тобто зараз для нас це не є дивиною, коли ми заходимо на якийсь сайт, і в нас випадає віконечко, де ми повинні там клікнути на cookies, так звані, які збирають певну інформацію про нас, тобто нашу IP-адресу і так далі. Тобто в результаті це вже є унормовано. Раніше такого не було. І ці дані використовувалися хто як міг. І зрозуміло, що це був такий переломний момент, це 15-18 роки, 2000. Ось. І з того часу Google, як робота з даними, оці масиви великі, Big Data і так далі, Google запустив новий інструмент, який називається Google Data Search. Ось. Якщо я його відкрию, можливо, хтось колись сюди вже заходив, ви можете побачити, що є окремий пошуковик суто для наборів даних.
І якщо, наприклад, я тут напишу, от, наприклад, election Ukraine, я можу побачити, де в світі, на яких ресурсах, де знаходиться ось тут знизу, бачите, знайшло приблизно десь 70 різних наборів, наборів даних того чи іншого формату, бачите, тут є навіть векселівські, якісь про парламентські вибори і так далі, якась інформація, яку ми можемо використовувати. Чому це важливо? Тому що часто говорять про те, що існує псевдонаука, вона, я не буду говорити за точні інші науки, можу говорити тільки за свої соціальні науки, що в нас дійсно не вистачає ось такого, такого руху внутрішньої якості, я би так сказав би, щоб ми самі пропагували те, що дослідження, які будуються або публікуються, вони повинні базуватися на зборі даних, і ці дані повинні бути публічними. Є один такий майже підручниковий факт. В Британії це було післявоєнний період, двоє вчених зібрали дані, великий набір даних. І десь тоді там щось відфільтрували не так і забули той фільтр зняти. Потім вони вивели якусь певну теорему, здобули Нобелівську премію. І через 20 років їхній там учень вирішив ці самі ж дані взяти. Уявляєте? А в нас навіть питання про взяти ті самі дані не стоїть. А от він взяв ті самі дані і хотів перевірити, чи дійсно це все справджується. І він побачив, довів, що вони помилилися. Звичайно, вони це не визнали. Ось, але це такий вже був певний крок. Чому цей підручниковий приклад для нас важливий? Тому що зараз, я зараз покажу наступний, наприклад, усі статті, які публікуються в нормальних скоповських журналах або Web of Science, усі бази даних, на основі яких приходять висновки, тестуються гіпотези, вони повинні розміщуватися на ось такому репозитарію Гарвардського університету. От бачите, Harvard Dataverse. Тут, якщо ви подивитеся на Browse by Subject, ви можете побачити, що, як не дивно звучить, але в соціальні науки мають найбільше наборів даних. А на другому місці, це що завжди нам говорять, що гуманітарії там не вміють працювати з даними, це все міф. Ось бачите, Art and Humanities на другому місці. Тобто по наборах даних. Тобто тут це набори даних. Люди щось збирали, щось аналізували, тестували і так далі. І кожна стаття, яка публікується на наборі даних, вони зобов'язують їх сюди розміщувати. Ось, якщо я теж сюди, наприклад, напишу, там, election, ну, наприклад, я пишу те, що мені близьке, чим я займаюся. Ви побачите, в яких, де знаходяться, які є статті були, де були використовувані якісь певні дані. Тут, звичайно, можна взяти публіковані, не публіковані, які науки, який тип доступу до цих даних, коли вони були і так далі. Що саме цікаво, якщо ви, наприклад, клікнете сюди, тобто я от, власне, якраз і спонукаю ніби до того, щоб місія бібліотек, особливо при університетах, виконувала б таку функцію, що, наприклад, але це, звичайно, залежить, як вже сьогодні хтось говорив з доповідачів, самої середовища, от якщо воно буде таке, будуть розуміти цінність цього. Друге, це те, що буде якась оця колаборація, спільні дослідження, проекти і так далі, вони будуть розуміти, що є велика цінність того, що ці дані будуть збиратися, і тоді у них буде стимул для того, щоб їх публікувати. Більше того, ви всі також знаєте, що Scopus і Web of Science, вони також надають дої для самих датасетів. Тобто це прирівнюється теж до певної міри публікації, тому що для неї вона є як в парі іде з самою публікацією, тому що це набір, на основі якого був зроблений той чи інший висновок. І якщо ми сюди зайдемо, ви побачите, що тут є набір даних, ось. Оце просто формат tab, це набір даних. Потім до нього, якщо людина щось там робила, якісь обрахунки, пишеться скрипт, наприклад, в залежності від того, в якій програмі. Тобто я, як дослідник чи дослідниця, можу зайти, взяти ці дані, наприклад, взяти якісь свої дані, зробити якесь порівняння, або додати, оновити, щось нове, наприклад, протестувати. І таким чином розвивається ця наука.
Тому що, як говорили наші колеги з Канзаського університету, з якими співпрацюємо, вони говорять, що вже настільки висока конкуренція, наприклад, в певних сферах дослідження в Америці, що нікого вже не здивуєш класичними якимись датасетами. Тобто всі намагаються щось якісь свої створювати. І от оця конкуренція, потрапляння в найвищі топові журнали, звичайно, вона є оце такий перепуск. Це є робота з даним. І очевидно, для нас потрібно що? Для нас потрібно ресурси, де можна було б, по-перше, це зберігати. Більше того, ви ж розумієте, культура в нас, якщо в нас плагіат, просто дуже широко не використований і не є санкційний, то, очевидно, можливо, це є також перепона, що хтось боїться, що хтось їх використає, не буде на це покликатися і так далі. Але є гарний кейс, оцей Harvard Dataverse, для того, щоб це можна вирішити. Друге, є Європейський університет в Флоренції. Це такий дуже топовий, Європейська комісія фінансує. Там так само. Це на сайті університету є ціла частина, де усі дослідники зі всього світу, які приїжджають туди працювати, там чи феловшіп, чи як хтось інше, вони так само збирають певні дані про якісь проекти, тому що я не уявляю, як це може бути проект без збору якоїсь інформації, даних, яких вони аналізують. І вони, звичайно, так само зобов'язані це завантажувати. Я, наприклад, розкажу на цьому прикладі, який я використовував в себе на практиці. Тому що я теж їх скачав, бо це були дані по посткомуністичних країнах. Потім я їх оновив і своїми даними додав. І зробив потім публікацію, тому що в них був один фокус, в мене був інший. Але якби вони цього не зробили і не надали цього доступ, цих даних, які вони зібрали, уявляєте, наскільки це було б тяжко це зробити, це по-перше. По-друге, чи взагалі б я, можливо, цього не зробив ніколи і так далі. І ви можете тут побачити, що тут є дані, коли останній апдейт, наприклад, ми можемо зайти. Далі ми можемо побачити, бачите, дані знаходяться вже програмі Stata, ті люблять економісти в ній працювати, Excel для нас, звичайних юзерів, і є PDF-кодбук. Кодбук – це такий додаток завжди до наборів даних, де розписано, що в нас в тому чи іншому стовпчику, колонці знаходиться. Наприклад, ми підписуємо там кількість там книжок там, або кількість цитувань, і далі вже пішли цифри і так далі. Тобто ось таким чином це є культура масова в західних університетах, де вони пропагують оці відкриту науку, відкриті дані, які повинні в цьому допомагати. І от, власне, роль репозитарів тут є досить велика. Але я би навіть сказав би більше, я би пішов. Я вже буду трохи закруглятися, бо, можливо, будуть запитання ще наступні учасники. Але я просто покажу, що... Я на прикладі просто покажу. От я знайшов на сайті Міністерства фінансів України, хоча на перший погляд нібито воно для нас не дуже і стосується, але тут є видатки на освіту. Я просто хотів би навести паралель, що якби в нас так само були б якісь певні дані, які б ми систематично збирали, або б надавали б, наприклад, через наші репозитарії, наприклад, через API скачувати якусь певну інформацію, за прикладом, так як, наприклад, є така можливість у децентралізації або сайті Open Budget і так далі, ми могли будувати, зараз ви побачите, ось такі дашборди аналітичні. Вони робляться в Power BI, ми теж навчаємо цього студентів, ось зараз воно завантажиться, бо це від інтернету. І ви можете, ці дашборди, вам не треба буде постійно це робити. Ви можете одразу його зробити, а далі тільки дані, які вас там система викачала чи оновила, ви їх оновили, і воно у вас все оновилося. Тому це дійсно робить нас привабливими, показує більш нашу культуру, цінність того, що ми це робимо, і не даремно ми це робимо, а з певною метою. Ну, і я розкажу свій кейс. Ось, у мене була і є така ідея, це проаналізувати усі кандидатські, ну, не тільки кандидатські, усі захищені роботи з політичних наук. Ось, і я зайшов на наш національний репозитарій академічних текстів. Не дає, то зараз ми по-іншому це напишемо. Я туди зайшов, і, на жаль, на самому цьому репозитарії не було можливості отримати доступ до таких наборів даних. Потім я знайшов такий набір даних на data.gov.ua, але він, на жаль, був або неправильно завантажений, або неправильно сформована табличка, тобто це було дуже тяжко. Тобто, уявіть, я хочу знайти зараз от пошук академічних текстів.
Я просто це показую для того, що які в нас є перепони для того, щоб вирішити, наприклад, нашу задачу. Ось щось поганий інтернет. Тобто, зараз я тут можу вибрати, наприклад, науку, по яких галузі знань тут має бути. Ну, мабуть, через поганий інтернет. Але я скажу так, якщо хтось уже цим користувався, я думаю, 100%, то ви знаєте, що тут є перелік там спеціальності. Якщо я, наприклад, обираю там 052, у мене є перелік усіх, хто захистився. На жаль, немає такого, щоб я міг зайти і витягнути цю інформацію, або воно якось генерувало те, що мені треба. Там є PDF-івський файл, якщо я на нього клікну. І мені випадає така паспортичка цього людини, яка захищалася. Тобто, хто, де, коли і як. І це в PDF. Уявляєте? Тобто, нам треба було... Ми витратили кілька місяців на те, щоб зробити ось таку табличку. Тобто, це всі, хто захищався. Звичайно, ми додали свої дані, свої зміни. Наприклад, ми зможемо зрозуміти, яка це стать. Потім ми... Науковий ступінь там був, спеціальність була. Дата, потім ми дивилися, звідки ця людина, хто були опоненти, ось з яких університетів. І далі ми збирали іншу додаткову інформацію, виходячи вже з тих первинних даних, які є. Ну і, звичайно, ми очікуємо, ми вже знаємо певні попередні результати, тому що ми робили, але це дає нам дуже хороший аналітичний інструментарій, який дозволяє нам що зробити, побачити, які тенденції були в дослідженнях науки, що на що більше звернули увагу. Ну, про це вже не буду говорити, це окрема тема дискусії. Тобто, багато є про що говорити. Тобто, це гарний приклад того, як ми можемо використовувати. Але бачите, які є перепони на, то, на цьому шляху, що це не є такий, ну, логіка, що треба отак в такому стилі працювати. Тому, навіщо це все, підсумовуючи? Це ми зрозуміли, це не тільки для, якщо брати загально для прийняття рішення, якщо це брати суто для менеджменту, наприклад, чи бібліотек, чи університетів і так далі. Це взагалі комплексно для роботи, аналітичної підтримки різних процесів, політик. Ну і, власне, для нас, для дослідників, дослідниць, це те, що ми можемо легше, наприклад, збирати дані, створювати якісь сервіси і так далі. Тому очевидно, що на це повинна бути політична воля. Це робити, я думаю, нічого не може тут більш перепони бути, тому що законодавча база є, все є. Має бути оця культура, яку ми повинні розвивати. Ну і, очевидно, розуміти, хто наш бенефіціар. Тобто, якщо ми маємо на увазі надавати ці послуги, але якщо ми самі це створюємо, дослідники чи дослідниці, ми також повинні бути зацікавлені ці дані пропагувати, з ними обмінюватися і так далі. Тому, очевидно, що це буде створювати такий запит на цю культуру і буде розуміння, що якщо цього немає, ну то тоді сумніви постають. А що ж тоді це за дослідження? Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, то прошу. Дякую, пане Віталію. Ваша така доповідь, вона так наштовхнула нас, бібліотекарів. Ви дуже гарно розпочали, так що потрібно дійсно, що бібліотеки можуть допомагати, вони впорядковують, збирають, систематизують інформацію. Так, це є так. Але дійсно, коли дослідник робить дослідження, не завжди бібліотекар знає, які саме дані потрібні для дослідника. І тому в такому плані користуватися бібліотекар, бібліотеки, це має бути тісна співпраця. І ви проаналізували частину на національному репозиторії академічних текстів. В якому зараз стані, я не знаю, але коли цей репозиторій починав розвиватися, ми також з ними мали спілкування, як співпрацю, тому що це як якась перспектива, так? І відповідно, саме, мабуть, теж із дослідниками потрібно комунікувати, щоб потім саме такі дані і могли отримати дослідники. І в мене ще таке, ми мусимо, я так думаю, зачепити і питання штучного інтелекту, так, я думаю, ви також з ним стикались, і чи він впливатиме на відкриті дані, як, якщо ви щось досліджували, так, з цієї сторони, то теж поділіться, будь ласка, також своїми
Дякую, це хороше запитання. Я наведу один приклад, який був уже протестований в Америці. Було таке дослідження. Ви ж розумієте, що не треба очікувати від штучного інтелекту другої месії. Ось тому, коли в американських вузах спробували на основі даних, ну, тобто штучний інтелект він же збирає дані, які є в базі даних, які туди завантажені, на яких даних він вчиться. Це одна сторона медалі. Тобто вони зібрали і попросили, щоб він створив модель, там якусь там регресійну, щоб спрогнозувати, яке буде далі. І потім вони взяли свої дані реальні і додали там інші. Тобто він дав хибні, ну тобто завищені трошки там різні оцінки. Чому? Тому що він не враховував інші там тенденції і так далі. Тобто якщо дивитися загалом в тому, як помічник, можливо, це добре, але якість, бачите, точність цих даних не буде. Але я б вже звернув би на іншу увагу. Те, що в чому нам точно міг би штучний інтелект допомогти, це в роботі з самими даними. Тобто якщо ми, а ми це знаємо, що штучний інтелект можна налаштовувати, щоб він вчився на якихось певних наборах даних. Тобто якщо він буде вчитися суто на цих наборах даних, то він дійсно буде нашим помічником і він може створити нам високу додану вартість. Ось. Але для того, щоб він це все створив, нам треба ці дані йому дати. Хто ж ці дані йому дасть, так, як не буде. Звичайно, щоб гарно згенерував, відповідно, так, вам потрібно дані. Дякую вам, пане Віталію, за доповідь, за можливість приєднатися до нас, взяти участь у роботі нашої конференції. І будемо переходити до наступної доповіді. Тому що ми теж знаємо, що питання ролі бібліотек у збереженні, просуванні, формуванні культурної спадщини сьогодні теж є дуже актуальним. І я передаю слово Муравській Світлані Васильівні, доктору історичних наук, доценту кафедри історії, музеєзнавства та культурної спадщини Національного університету Львівського політехніка. Пані Світлано, я сподіваюся, що ви знайшли можливість підключитися з вашої пари. Попереджали. Так, доброго дня. Чи нормально мене чути? Так, чути. Добре, дякую. Насправді, дійсно, це такий насичений тиждень перед початком сесії, і в умовах чотирьох пар буквально, нехай студенти пробачать, я від'єдналася, правда, дуже тішу, що моя доповідь перед обідом, тому що на загал не планую доповідати аж 30 хвилин, бо маю інші професійні обов'язки, але менше з тим. На загал я не могла не відгукнутися, так би мовити, на запрошення своєї одногрупниці. Тим більше, що хоча тема, власне, бібліотечної справи – це не є сфера моєї знакової зацікавлення, але я вже багато років займаюся безпосередньо університетською спадщиною, і, звичайно, що не можна говорити про будь-яку університетську спадщину і не згадувати роль бібліотек у цьому процесі. Так, зараз я спробую поширити екран. Так. Так, зараз щось бачу, він не повністю відкрився. Хвилька. Вже нормально видно. Гаразд. Отже, ця тема університетської спадщини, я її присвятила вже, напевно, років останніх 15 свого життя. І мушу сказати, що на загал університети можуть і мають бути дуже важливими об'єктами культурної спадщини, об'єктами такими туристичними атракціями, тому що вони несуть в собі історичну, архітектурну, академічну, естетичну цінність. І тут радше хочу нагадати, що багато університетів по цілому світу визнані саме за свій внесок у культурну спадщину, і саме тому вони приваблюють численних відвідувачів. Ми можемо говорити там про такі далекі зразки, умовно далекі від нас, наприклад, університет Коїмбри в Португалії, тобто це ще 13 століття, і саме територія цього університету внесена як об'єкт окремий у списку всесвітніх спадщин ЮНЕСКО. І зрештою, принципи організації цього університетського кампусу вплинуло на подібні установи, як в португаломовному світі і на загал в Європі. Зрештою, якщо ми проаналізуємо такий туристичний портал, як TripAdvisor, то саме цей університет, як туристичний об'єкт, має найвищий рейтинг з-поміж інших закладів вищої освіти на загал по цілому світу. Тому що, наприклад,
Це місце як хороший об'єкт для відвідин оцінили майже 4 тисячі разів. В той час, як, наприклад, університет Оксфорду трошки більше 1500, а Гарвардський 300. Тобто університети відіграють насправді дуже велику роль у тому, аби захищати, аби управляти культурною спадщиною. І це приклади більш азійських університетів, але можна говорити про те, що однозначно академічні установи працюють над тим, аби керувати, аби впливати на процес управління спадщиною як на загал, так і університетською спадщиною, зокрема. Треба також розуміти, що університети – це дуже часто такі сховища національного минулого, це сховища локального минулого. Можемо говорити нехай про приклад Ягеллонського університету, який як один фактично найстаріший університет в Польщі, і який теж вписаний до списку ЮНЕСКО, правда, не сам по собі, як попередній приклад, а саме як в руслі історичного центру Кракова. Зрештою, не треба далеко ходити, ми можемо говорити про історичний центр міста Чернівців, або, зокрема, палац архієпископів Чернівецького університету, який теж внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО у 2011 році. Ну і на загал треба... Ну, якщо говорити більш до таких локальних, в моєму випадку, львівських реалій, то треба підкреслити, що заклади вищої освіти, того ж таки Львова, займають особливе місце на культурній мапі міста, тому що вони дозволяють творити особливе обличчя міста, зрештою візію просто про Львів як один із осередків країни. І з одного боку, в умовах повномасштабної війни, оскільки я точно залучена, працюю теж безпосередньо в сфері як екскурсовод, можна констатувати, що відбувся такий спад туристичних потоків, але з іншого відбулося зростання інтересу українців до власної історії і потреба якби відкривати нові сторінки. І це покладає, як так можна говорити, додаткові зобов'язання на всіх осіб, які дотичні до процесу промоції культурної спадщини і туризму, зокрема. Тобто іде питання, однозначно, за наших теперішніх обставин, це не є питанням пріоритетним, питанням номер один, але водночас потреба відкривати нові об'єкти, і саме дослідження цього і є фактично тим, про що я хотіла сказати. Зрештою, треба говорити також і про те, що нам безпосередньо ближче, це університетські бібліотеки, тому що університетські бібліотеки – це дуже важливий, насправді, такий сегмент культурної спадщини, це окрема підгрупа університетської спадщини, і в умовній класифікації можна виділити, наприклад, фонди рідкісних видань та цінних книг університетських бібліотек, і вони в цій класифікації університетської спадщини належать до так званих парамузейних установ поруч із, наприклад, університетськими храмами, із ботанічними садами, з обсерваторіями або дендраріями. І є низка чинників, які впливають на позиціонування університетських бібліотек саме як об'єктів культурної спадщини, і тут передусім треба говорити про їхнє історичне значення, тому що є багато університетських бібліотек, які століттями існують, які мають багато історії, і приклади того ж таки Оксфорду, наприклад, не треба далеко ходити. Тобто ці бібліотеки зберігають книги, зберігають документи, і вони, власне, в даному ключі мають велике значення для історії науки, культури та освіти. Треба також виділяти і про те, що чимало університетських бібліотек містять саме такі цінні видання чи стародруки або карти, які є безцінними для наукових досліджень. І це теж окрема цінність, тому що викладаючи, наприклад, предмет про управління культурою і спадщиною, хочу сказати, що насправді це важливо, коли ми говоримо про даний об'єкт, як, наприклад, пам'ятку, або даний об'єкт, як музейний об'єкт, ми виділяємо різні категорії цінностей. І чим більше цих підгруп цінностей є в даному об'єкті, це впливає на можливості, потенціал його використання. І коли ми говоримо в даному випадку про університетську бібліотеку, то звертаємо увагу саме на ці, так би мовити, додані варті.
статусі. Не менше значення також має і архітектурна цінність, тому що будівлі багатьох бібліотек є самі по собі архітектурними пам'ятками. Ми можемо говорити про якісь закордонні приклади, але, щоб, так би мовити, не розвивати комплекс меншовартості, будемо пам'ятати і про чудову бібліотеку Острозької академії, яка відзначена архітектурними нагородами, а її привабливість світ зачаровує як гостей, туристів, студентів, зрештою. Тобто університетські бібліотеки на загал не просто зберігають знання чи культурні цінності, але вони сприяють поширенню їхнього розвитку, виконуючи важливу роль у збереженні і примноженні культурної спадщини. Зі зрозумілих причин бібліотеки не тільки постійно розвивалися поруч з університетами, але часто були, так мовити, притечею останніх, тому що, наприклад, славнозвісний Мусейон в Олександрії, сучасному Єгипті, включав один із центрів, тобто це такий центр еліністичного світу, який в собі включав монастирські будівлі, загальну лекційну кімнату, колекцію картин, і де-факто це був один з таких перших музеїв в освітньому закладі, і бібліотека це була дуже важливою складовою частиною Мусейону. Тривалий час у розвитку вищої школи, як ви тут зараз бачите на слайді, університет, бібліотека, музей або колекції – це були такі обов'язкові елементи єдиного ланцюгу. І так само склалося, що в міру того, як, наприклад, університетський музей втрачав або посилював свої позиції, нерідко ті скарби, які, наприклад, зберігалися в якомусь університетському музеї, вони переходили у підпорядкування уже бібліотеки. До речі, ця тенденція на загал прослідковується і до нашого часу. Тобто, по суті, бібліотека університету нерідко ставала таким місцем, де акумулювалася культурна спадщина закладу, особливо, якщо врахувати, що в історії вищої школи були періоди, коли якраз фінансування музею було спорадичним. І цікавим, наприклад, є от варіант Києво-Могилянської академії, коли перші відомості, наголошую, перші зафіксовані відомості, тому що перші відомості про колекції насправді є давніші, а перші відомості, які ми можемо документально підкреслити, стосуються саме колекції, яку нагромадив ректор Іреней Пальковський на початку 19 століття. Тобто він нагромадження цієї збірки відбулося ще раніше, але саме він її вже, так би мовити, сформував безпосередньо як колекцію. І викладаючи головним чином математичні дисципліни, астрономію, геометрію, він створив чудовий, як на той час, природничий кабінет, куди в тому числі були передані, привезені за кордону прилади. І зараз спадщина вченого знаходиться в Інституті рукопису Національної бібліотеки Вернадського в Києві. Окремо увагу заслуховує також колекції Волинської гімназії, яка почала діяти в 1805 році, тому що ця гімназія мала особливий статус і повсякчас була оточена опікою організаторів князя Чарториського і відомого вченого Тадеуша Чацького. Зрештою, саме в Кременці зібрали одну з найбагатших в той час на території України бібліотек. І Чацький навіть закупив королівську книгозбірню в Варшаві, тобто постійно відбувався ось цей процес доукомплектування збірки. І саме ця бібліотека згодом переїхала до Києва у 1834 році. Принаймні, ми чітко знаємо, що майже трошки більше, точніше, як 34 тисячі примірників стали основою для бібліотеки уже імператора Святого Володимира, а згодом уже у міжвоєнний час вона була передана до тодішньої всенародної бібліотеки, теперішньої бібліотеки Вернадського, і де, зрештою, зараз вона є доступна. Схожі риси, наприклад, спостерігаються і в історії Ніжинської гімназії, теж початок 19 століття заснування, коли вона теж проходив шлях там різного
трансформації, тому що з 1875 року ми можемо говорити про історико-філологічний інститут, але украсою саме цього інституту теж була потужна наукова бібліотека з прекрасною колекцією рукописів, стародруків. І бібліотека Ніжинської гімназії зараз зберігається у фондах частково наукової бібліотеки Національного університету Києво-Могилянська академія, але на загал після закриття гімназії її бібліотечні зібрання були розділені між різними науковими і освітніми установами. Тобто на сайті університету вказується, ну, таке якби жаль за тим, що ця збірка була частково розпорошена. Музею рідкісної книги Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Тобто зараз єдиний в Чернігівській області і унікальний для України музей книги, який на професійному рівні комплектує колекції старовинних видань ще 14-го, початку 20-го століття і проводить насправді грандіозну роботу навіть в цих воєнних умовах, пов'язаних з тим, аби зберегти збірку, аби зробити її доступною. Тобто той величезний масив музейної роботи, яка полягає в дослідженні, в освіті, в популяризації, музей прагне, власне, це зробити. Якщо говорити про інші, тобто ми розуміємо, що 19 століття – це засновуються університети, в тому ж таки Харкові, згадувала про Київ в Одесі, під Австрійській Україні проходить свою трансформацію Львівський університет, згодом засновується в Чернівцях. І однозначно, що кожен університет мав у своєму складі бібліотеку. Тобто це регулювали відповідні документи. Тобто доля, насправді, стародруків або рідкісних видань у кожному з цих університетів складалася по-різному, але переважно в університетських бібліотеках є спеціальні колекції таких видань. В окремих випадках частина цих збірок поповнила фонди відомих регіональних або національних бібліотек. Такі, власне, були історії. Звичайно, що воєнне лихоліття вплинули поганим сенсом на збереження бібліотек. Тобто, звичайно, що це глобальне питання, і я не буду про це говорити, радше хочу навести просто як один приклад, що під час Другої світової війни завідуюча відділом рідкісних книг та рукописів бібліотеки Харківського університету разом зі співробітниками склали найбільш цінні рукописи, інкунабули в залізну скриню і заховали їх під сходами в книгосховищі. І завдяки такому способу вдалося ці скарби безпосередньо зберегти. Зрештою, цінність бібліотек як об'єктів культурної спадщини зафіксовано в переліку відповідному об'єктів, які відповідають статусу національного надбання. Зокрема, у цьому списку, ви бачите, є фонди наукової бібліотеки Максимовича Сарту університету Шевченка, фонд рукописних стародрукованих і рідкісних книг бібліотеки Львівського університету Франка, також фонд з аналогічною назвою бібліотеки Одеського національного університету і також окремий фонд у Харківському національному університеті імені Василя Каразіна. Але ми зараз бачимо ніби верхівку цього списку, тому що навіть верхівка такої культурної гори, тому що є низка колекцій, які знаходяться в університетських бібліотеках, які не мають, наприклад, цього статусу, але мають величезну історичну, культурну і наукову цінність. Ну, про музей, про колекцію стародруків Острозької академії всі знають, про музей рідкісної книги в Ніжині я згадувала, але водночас є низка не менш відомих, як, наприклад, виставковий зал стародруків та рідкісних видань наукової бібліотеки на Аграрного університету або колекції самвидавної преси кінця 80-х років, 20-го століття Українського католицького університету. Треба також говорити
говорити про бібліотеку музею хвороб людини Національного медичного університету імені Данила Галицького. Тобто цей перелік насправді потребує більш глибокого і детального дослідження. Тобто це, як я вже озвучила раніше, це така собі верхівка айсбергу. Так? Ну і потенціал бібліотек як об'єктів культурної спадщини, він неминуче впливає на позиціонування останніх як саме об'єктів такої культурно-туристичної пропозиції. Тому що я на початку згадувала про потребу у нових маршрутах, у тому, що показувати, як, наприклад, в рубриці «Львів для львів'ян» чи для так званих просунутих туристів, які не вперше, наприклад, приїжджають до міста і кожного разу хочуть побачити якісь не попсові, скажімо так, маршрути. Та? Тому можна тут говорити, наприклад, про колишню бібліотеку Львівської політехніки, зараз це одна з аудиторій в головному корпусі, де архітектор Юліан Захарєвич розробив унікальний інтер'єр, зокрема, проект бібліотечної шафи. Зараз цю бібліотеку можна відвідати в рамках екскурсії по Львівській політехніці, яку забезпечує центр промоції. І тут, оскільки я теж до цього процесу частково дотична, хочу сказати, що політехніка відносно недавно почала цей процес якби активної реалізації третьої місії, бути більш відкритим для суспільства, в якому вона знаходиться. Але цей процес рухається навіть не зважаючи на складні там ковідні часи, як нам здавалося, але тим більше зараз в теперішні воєнні роки. Туристична фірма «Відвідниця» – достатньо така відома регіональна фірма, і не тільки регіональна, яка займається промоцією внутрішнього туризму. В каталозі екскурсій для львів'ян, вона, тобто «Львів для львів'ян», вона пропонує ознайомлення із науковою бібліотекою Львівського університету національного імені Івана Франка. Тобто це паралельно йде також ознайомлення із церквою Покрови Пресвятої Богородиці, тобто де-факто такого собі університетського храму, зважаючи на його розміщення. Окремої уваги також заслуговує бібліотека Українського католицького університету, тобто це навіть радше це такий окремий новозбудований простір, але який, зважаючи на свою особливу архітектурну і естетичну привабливість, теж користується зацікавленням відвідувачів, принаймні працюючи безпосередньо як екскурсовод, я теж мала окремі групи, яких був інтерес саме до подібних об'єктів. Тобто я хочу сказати, що на загал, звичайно, ми оцінюємо бібліотеки як простір, де люди отримують знання. Не мені, тобто я впевнена, що кожен з вас є набагато більшим спеціалістом в тому, про що я щойно прокоментувала, але я, як людина, яка займається радше промоцією і управлінням культурної спадщини, дивлюся на це з іншого боку і розумію, що цей потенціал університетських бібліотек і тих зібрань, які вони мають, досить часто лишається недооціненим саме в руслі презентації даних колекцій, коли в рамках виконання університетом своєї місії бути більш відкритим до громади. І однозначно ми розуміємо, що аудиторія, яку буде цікавити подібний огляд, відвідування конкретного музею чи певної частини колекції, це специфічна аудиторія. Але якщо ми не будемо говорити і презентувати те, що ми маємо, то сумнівно, що хтось буде про це знати. Тобто це складний, достатньо тривалий, я би сказала, шлях, але водночас це також і про вміння як нагромадити, як зберегти, так само і вміння презентувати. Саме за таких обставин бібліотека стане ще більш відкритим і затребуваним, що важливо, затребуваним простором у структурі університету. І зважаючи на ці постійні конкуренції, які відбуваються в середовищі закладів вищої освіти поміж підрозділами, це буде додатковими, якщо так можна говорити, балами на цій конкуренції. Так.
Тому я завершила. Дякую за увагу. Якщо є запитання, то прошу дуже. Дякую, пані Світлано. Зараз будемо дивитися, що є запитання в чаті. Дякую дуже за те, що ви так виокремили такі потенціальні бібліотеки, як і архітектурну цінність, як документну складову, також і туристичні об'єкти. І зараз ми знаємо, факт цей залишається таким фактом, що багато бібліотек зазнали руйнувань під час війни. Скажіть, будь ласка, так як ви досліджуєте цю проблематику, чи змінилась, наскільки змінилась політика держави щодо збереження культурної спадщини? Не відразу скажу, що у свій час я очолювала таку собі моніторингову групу по тому, які втрат зазнала університетська спадщина в ході війни, але це був проект, який де-факто стосувався 22-го і початку 23-го року, тому яка ситуація зараз, радше не можу скласти такої загальної картини. На жаль, коли ми говоримо про збереження культурної спадщини і як університетської, так і на загал, не можу сказати, що спостерігається якась така послідовна політика нашого Міністерства культури. Та? Тобто дуже часто тут можна спостерігати, що якоюсь мірою роль міністерства перебирають на себе часто громадські організації, якісь такі волонтерські ініціативи, і є чимало прикладів теж такої штабу порятунку культурної спадщини, яку очолює Ігор Пошивайло, і таких прикладів є багато. Це, власне, і відповідь на питання. Хоча тут я бачу в чаті запитання про те, який головний критерій відбору бібліотек, чи є бібліотеки популярніші за університети, про яких вони створені. Тут умовно ми не можемо сказати, принаймні я не знаю випадки, та, коли бібліотека популярніша за університет, при якому вона створена. Це водночас не означає, що такого не може бути. Просто це питання потребує такого детальнішого дослідження. Можемо радше говорити, що однозначно потужні збірки, які, по-перше, збережені, по-друге, відповідним чином представлені до огляду, і які знаходяться в приміщенні, котре, наприклад, для такої цілі будувалось, або це приміщення має історичну цінність, що це дуже важливий аргумент для того, аби можна було створити певний такий освітній якби маршрут, навіть туристичний маршрут території університету. І, власне, зараз я читаю курс основи екскурсійної діяльності, і конкретно в цю хвилину студенти захищали мені проекти, тобто вони досліджували певний університетський об'єкт, і яким чином те, що має університет, може бути потенціалом для того, аби на його базі розробити або частково маршрут, або цей маршрут поєднати з тими, котрі територіально знаходяться близько. І на загал тут є чимало потенціалу, просто не це дуже така величезна робота, яка потребує розуміння адміністрації, та для чого це. Тобто це така гра в довгу, вона не відразу дає результати, але якщо б це вкластися і розуміти, для чого це робиться, то це на перспективу дасть величезні результати. Дякую. Якщо немає запитань, то, напевно, то все. Якщо немає запитань, так, то будемо дуже вам дякувати, пані Світлано. Сподіватися на наступні зустрічі. І, шановні колеги, учасники конференції, ми ще не кажемо до побачення. Ми робимо перерву на каву і запрошуємо вас у межах проєкту «Остригіани» послухати доповідь отця Рафаїла Туркуняка. Особливості перекладу Острозької Біблії сучасною українською мовою. Тоді зараз оголошуємо перерву і зустрінемось о 14-й годині. До зустрічі. Дозволу. Хочу продемонструвати усім нашим глядачам, учасникам цю Острозьку Біблію, яку ви нам подарували на 425-ліття Острозької академії, та її було передано в нашу бібліотеку. І зараз
кожен наш читач має можливість ознайомитися з цим виданням безпосередньо. І запрошую також ще інших до бібліотеки ознайомитися з цим цінним виданням. І передаю вам слово, пане Рафаїле. Дуже дякую. Христос воскрес! Поїстину воскрес! Я спочатку трохи розповім, як то було, а пізніше я готовий приймати будь-які питання, які хто-будь має. Ми нормально звикли, як думаємо про Біблію, ми думаємо про одну велику книгу. Але воно так не є. Біблія, саме грецьке слово, значить книжки. Біблія – це є фактично збірка книжок, яку зішили разом і зробили з неї одну книгу. І в основному є фактично сьогодні в загальновживанні є три різні Біблії. Є одна з єврейської мови, друга з грецької мови, а третя – так звана вульгата з латинської мови. Воно для нас потрібно знати, тому що багато з наших попередніх перекладів були зроблені або з єврейської, або з латинської мови. А помимо того, що в нашій церкві вживається фактично так званий церковнослов'янський текст, який остаточно не є церковнослов'янський, а староросійський, але він є зроблений з грецької мови. І ми дотепер, фактично до Острозької Біблії, ми не мали грецького тексту, перекладу грецького тексту. І так сталося, що мій бувший настоятель, патріарх Йосиф, він мене якраз заставив перекласти, бо потрібно для літургічних потреб. Я не був спеціалістом, тепер я вже став за стільки років, але я не був спеціалістом Святого Письма. Я на тім, я читав його по-грецьки, і через це якраз на мене випало, так би сказати, охота блажнішого мене заставити то робити. Я відмовлявся, він мені прислав гарного листа і сказав, ти знаєш мови, ти роби. І так почалося моє знайомство з Острозькою Біблією. Спочатку я почав, я собі думаю, я до двох років закінчу, але переклад з того, з Єлисаветівського. Бо фактично в нас Острозької ніде не було наяву. Але пізніше я собі сказав, а чого я маю робити з синодальних текстів, якщо в нас є Острозька? А тому що я сам роджений в Англії, з Англії, там мої батьки жили, то я поїхав до Англії, при нагоді я вступив до Оксфорду, і в Оксфорді я знайшов мікрофільм. І так починалося моє знайомство з Острозькою Біблією. Як я почав його порівнювати з грецьким текстом, а тоді не було тих наукових текстів, які сьогодні є, то показалося, що це воно зовсім не відповідає грецькому текстові. Це якийсь невідомий текст. І тоді я так лишив Старий Завіт, а почав з нового. Бо в новому вже були такі наукові тексти. І я тоді побачив, що проблема не є в тому, що Острозька помилилася, чи Острозька Біблія щось такого зробила поганого, чи переспів тексту, чи перекладу. Але що вони мали такі тексти, які я не мав до них доступу. І тоді почався якраз пошук за тими текстами. І це все взяло 30 років. Так що, а опріч того, ще була інша проблема. Проблема була видрукувати її. Тоді, щойно з 70-ті роки, то щойно зачиналися комп'ютери. Черенок українських не було, тим більше церковнослов'янських. Фактично всі програми тодішні були тільки англійською мовою, виключно. Це щойно в половині 90-х років, що ми могли зробити черенки в комп'ютері і почати друкувати ті тексти.
І також з тим збіглося, що на початку 90-х років почали видавати в Гетінгені наукові видання. То, що ми називаємо критичні видання, це не є критика світописьма, це є прямо, вони збирають всі знані, незнані, стародруки, рукописи, і на підставі них, показуючи у відсилках усі різнобіжності, на підставі в них не творять текст, про який кажуть, це правдоподібно оригінальний текст. Це є наукова, чисто наукова праця. І тоді, як вони почали виходити, тоді я почав дійсно знаходити, звідки Острозька Біблія брала свої тексти. Нормально в тих століттях, як в часах, коли працював, скажімо, Острозький університет, то переважно люди брали якийсь один текст. Переважно це був латинський текст, так маємо, скажімо, текст Лютера, його переклад на німецьку мову. Це є латинська вульгата, чи Вікліфа, який переклав на англійську мову. Це є також латинська вульгата, бо мало з них знав чи класичні мови, грецьку, а тим більше єврейської, мало хто знав. І тоді зайшло в 16 столітті, особливо, як почався протестантизм дуже сильно розвиватися, вони порівняли Святе Письмо Вульгати з єврейським текстом і сказали, о ні, то значить ми, християни, підробили тексти, ми мусимо вертатися назад до оригінального тексту. А в них вважався оригінальний текст тільки єврейський. І тим самим вони відкинули і грецький, і єврейський текст. І тому в нас взагалі, якщо ми візьмемо чи Івана Франка, чи Огієнка, як вони проговорять про Острозьку Біблію, вони радше говорять в негативі. Прямо тому, що вони вважали, що треба було перекласти з єврейського. Вони ще належали до тієї традиції. Сьогодні це вже помінялося, тому що знайшлися документи в Кумрані, і багато з них є грецькі документи, які показують, що християни не переробляли текстів. Проблема є з Вульгатою. Вульгата – це є такий текст, якого ми не знаємо, який є основний його текст. Ми його не маємо. Він був перекладений в кінці IV століття на просьбу папи Дамаса на латинську мову, але з єврейської мови. Але який це єврейський текст, ми не знаємо по нинішній день, ми ще не відгадали того. І так почалися три різні традиції. Ті, що вживали єврейський текст, ті, що вживали грецький текст, і ті, що вживали латинську вульгату. А в нас то ще сталося більш скомпліковане, тому що, починаючи від 1590-х років, Рим видав так званий Ватиканський кодекс. До того часу панівним всюди, в усьому грецькому світі, і в нас слов'ян, бо ми з того перекладали, це був так званий Александрійський кодекс. Сьогодні його тяжко дістати, прямо тому, що всі тексти друкують у Ватиканського кодексу. Так що то треба мати тільки ті класичні старі книги або класичні рукописи. І як мені прийшлося працювати над тим, то я мусив зробити вибір, який текст вживати для перекладу. І я вибрав, саме зрозуміло, той кодекс Александрійський, бо він є найближчий. І також ще треба зазначити, що Острозька Біблія – це не є переклад одного якогось тексту. Це є переклад багатьох текстів, яких вони зрівнювали, і вони фактично зробили науковий текст, який не поступається наймодернішим науковим текстом. Так що Острозька Біблія – це є надзвичайно висока наукова праця, зроблена тоді, коли ніхто про таке не думав. Рим щойно вийде з такою працею з Вульгати,
Але 1592-94, то так звана Сіксто Клементіна, а ми вже це зробили 1581 року. А грецький текст ще не довершений. Так що це показує, як наші працювали. І вони також їздили по всьому світі і дійсно збирали книги, і на підставі тих книг вони склали якраз Острозьку Біблію. І тому для мене, я в подиві від тієї праці, яку зробив і Константин Острозький, який фінансував це все, і тих вчених Острозької академії, які фактично той текст вклали. А тому що, значить, без комп'ютера не годно було то робити, то я мусив навчитися робити черенки. Так що я став програмістом. Я створив фактично всі черенки, відтворив всі гравюри, все то і все наново зроблене. І тому мене взяло 30 років. Так що то, що я думав, що за 2 роки я закінчу, мене взяло 30 років. І фактично сьогодні, я опріч Острозької, я переклав повністю текст єврейської і текст з грецького. Ми маємо зовсім інший канон від грецького, від єврейського і від латинського тексту. Канон що це є? Це є список книг, які входять до Святого Письма. Князь Острозький не тільки що переклав Святе Письмо, він ще створив слов'янський канон. І навіть росіяни, як вони переробляли Острозьку Біблію, вони не відважилися змінити перелік текстів. Бо остаточно Єлисаветівська Біблія – це є ніщо інше, як зросійщена, поправлена на підставі одного латинського тексту і одного грецького тексту, цілого Святого Письма і виданого російською, фактично тодішньо старою російською мовою, і вона дістала назву Єлисаветівської, тому що це було за цариці Єлисавети. Але той текст став міродайний для всього слов'янського світу, включно з нами. Фактично, від виходу Єлисаветівської пропали всі інші слов'янські тексти. Біблії повної до Острозької не було. Це була перша повна Біблія. А вони взяли її, пристосували до себе. І фактично Єлисаветівська Біблія – це є Острозька Біблія, дещо спотворена і приписана москалям. Так що були такі перипетії, як то робилося, бо то треба було доказувати, що її варто перекладати, бо було питання, чи взагалі її викладати, перекладати. Якщо вона не варта того, то краще вже зробити з грецького тексту для літургічних потреб. І якраз всі ті праці, всі ті пошуки, які взяли 30 років, привели до того, що я таки 2006 року видрукував Острозьку, помимо всіх тих труднощів, які були, за власні фінанси, як то кажуть. І я тішуся, що я завершив і показав, що в нас були такі праці, які навіть не снилися Заходові у тих роках. Прошу, якщо є якісь питання. Шановні колеги, якщо є питання до аудиторії. Я бачу, що пан Микола Бендюк говорить, але в нього вимкнений мікрофон. Так, а тепер чути? Так, тепер чути. Вітаю, отче. Дякую. Хотів запитати, ви говорили про те, що ви перекладали Острозьку Біблію і враховували кожну книгу, де звідки вона бралася. Що з Вульгати, що з грецької, що з єврейських текстів. І у вас перші видання, які окремою брошурою видавалися, окремою книгою,
Були посилання на те, хто звідки брав. Ну, тобто острозькі вчені, звідки брали ці тексти. Чи є у вас ті тексти, оригінали, звідки брали дослідники Острозької Біблії, коли її вкладали? Чи є всі ці тексти, і чи можна було би їх на колись, от ми говорили в бібліотеці, що ми можемо зробити, роздрукувати і показати, який архів матеріалів було пророблено науковцями Острозької академії тодішньої 16 століття, щоб видати ту Біблію. От щоб роздрукувати всі ті матеріали, коли були, які були коли зібрані. Текстів як таких я не маю, бо я їх не збирав. Я фактично базував все на підставі критичних чи тих наукових видань, де вони цитують усі ті тексти і рукописи. Вони самі вживали ті, і тому це є, так би сказати, науковий текст, яким всі послуговуються. Але я особисто не мав доступу до всіх тих текстів, бо це є тільки в університеті Гетінген, що вони їх збирали. Між іншим, вони їх збирали ще від 1917 року. А щойно в 90-х роках почали видавати. А до того часу ніхто не знав, що навіть в них є. До того часу ми послуговувалися таким так званим списком Ральфса. Це був протестант, який також жив в Гетінгені, і який зробив порівняльний текст на підставі трьох грецьких текстів. Це Олександрійський, Ватиканський і Синайський. Але я якраз перший раз, як я почав, я порівнював з тими, і я не міг ніяк наверх вийти, бо він дуже малу кількість текстів має. Тепер є новіші видання його, до якого додали більше текстів, але все ж таки одинокі, що дійсно так є носія всіх тих текстів, це є Гетінгенський. Дякую. І ви казали, що книгу Естер не знайшли, звідки власне вона походить. Звідки ні, книгу Естер. Книга Естер є перекладена з грецького. Там є тільки один уривок. То є уривок Мардохея, як він пише листа і розсилає по всій імперії в ім'я Ксеркса. То там є такий один уривок, якого нема ніде, ні в грецькому, ні в єврейському, ні в латинському тексті. Звідки він його взяв, не знаю. Я завжди припускаю, що то з Пудеї то переклали, а професор не доглянув. Не провірив, і воно так вкралося до тексту. Але є тільки один такий той уривок, і між іншим в Острозькій Біблії він є зазначений. Знаєте, ми в екскурсіях завжди говоримо, і я в тому числі, ми склали легенду, що в Острозькій Біблії, яка має 1256 сторінок, не зроблено жодної помилки. Думаю, що це неправда. Помилки там є, і ви вже сказали, що одна з них... Там помилок, не тільки, що є помилки, там є також різні тексти. Не всі тексти, які є в Острозькій Біблії, є взяті з грецького тексту. Більшість є взяті з грецького, але частину вони взяли єврейський текст. Скажімо, Ездра 3, це є той латинський текст, Вульгата. Скажімо, Товія, книги Товії і книга Юдити є також взяті з латинського тексту. Так що, значить, як ми вже робили повністю переклад з грецького, то ми їх замінили грецькими текстами. Але в Острозькій Біблії вони, це є переклад латинського тексту. І оскільки вони були частиною Острозької Біблії, я їх такими зберіг. Дякую. Ну і ще цікавий такий момент. Ви розповідали про те, що в якому році ви купили той комп'ютер. Перший комп'ютер, скільки він коштував, і порівняння з машиною, скільки тоді машина коштувала. Ну, це сталося так, що я тоді, я був священником Пасейку в Америці, на парафії. І це був якраз праздник Покрови за старим стилем, 14 жовтня. Я мав трохи вільного часу, я собі сів і почав зраховувати, скільки вийде, будуть коштувати олівці, скільки зошти, бо я тоді все ручно писав.
І я вирахував, що олівці, зошити, приблизно 65 тисяч. Але того, що я не дорахував, це було роки. Вийшло, я вже тоді мав тридцятку, а вийшло, що ще треба було 130 років працювати. Я тоді на другий день пішов до Нью-Йорку і вкупив комп'ютер за 8 тисяч доларів. Тоді машина коштувала 2,5 до 3 тисячі. Так що то, фактично я величезні гроші всадив в то, але я собі сказав, часу нема. Або я то зроблю, пристосую комп'ютер до того, або чи я ніколи тої праці не скінчу. І так сталося, що я став комп'ютеристом. І не тільки то, я ж закінчив фактично. Я є професійний програмувач, бо мусив. Бо тоді не, все було по-англійськи тільки. Українських буков не було, так що я мусив фактично програмувати так, щоб то все виходило чи по-старослов'янськи, чи по-українськи, чи якою мовою мені там треба було. Я навіть зробив був певну програму, що я міг 10 мовами писати на екрані і бачити все. Ще завдяки ті професійні програми до того дійшли. Так що то було великий, значить, як кажуть, мус є великий пан. Я був змушений то робити, бо інакше праця було б ніколи не зроблено. Не встиглося. Скільки мегабайт був той комп'ютер? О, та те мегабайтів. То є 650 кілобайтів. 650 кілобайтів. А величезний. Десь 2-3 рази то, що нинішні комп'ютери. А у вас він зберігся, ви казали, той комп'ютер він перший? Він не зберігся, так. Він в мене є, і як я його пересилав до Ватикану, то я мусив дістати дозвіл президента Америки, щоб його вислати з Америки. Така то вартість тоді була. А сюди на Україну я його привіз без клопоту. А ще раз, який це рік був, коли ви його купили? 78. 78. Так що я вже від 78-го року на комп'ютерах і програмую. Ну, тут я бачу, що запитання є в чаті. Так, є запитання в чаті, я озвучу. Дякую, пане Микола, що ви задали таку кількість запитань. Прошу. Так. Які тексти переважають в Острозькій Біблії? Слов'янський канон скільки текстів налічує? І яким накладом вийшла Острозька Біблія? Це від пані Оксани запитання. Острозька Біблія приблизно вийшла накладом 2000. Так кажуть. Моя вийшла накладом 1000. Бо то величезна, плюс моя Біблія – це і дві Біблії. Тексти в ній переважно всі є грецькі Олександрійського тої версії. Бо це була загальна версія, яку вживали тоді у Візантії. Так що, фактично, я зберіг там, де був латинський текст, я зберіг латинський, де був грецький, я зберіг переклад грецького тексту. Церковний слов'янський текст, між іншим, він не є церковнослов'янський, острозький, він є старослов'янський. І до нього мав таку міклюсіч, велику пошану до Острозької Біблії, що він зробив її частиною свого словника старослов'янського, грецько-латинського. І нині якраз я працюю також і над тим словником, щоб з нього зробити ще й український. Тому що греки і латини мало хто нині знає, так що потрібно, а словників в нас нема, так що я фактично ще й над тим працюю. Це, так би сказати, похідна від Острозької. Чи можна легко якось сказати різницю між старослов'янським і церковнослов'янським текстом? Дуже легко. Якщо ви бачите ті церковні теперішні, вони не мають юсів. Юси – це є спеціальні букви, які читаються зовсім інакше. Плюс
Ми нині навчилися читати церковнослов'янські букви по-російськи. Як росіяни їх вимовляють, так ми їх вимовляємо. Це неправильно. Скажім, буква «ять» в нас в Україні повинна вимовлятися як «і», бо вона в нас перейшла на «і». Є «і» тверде і є «і» вісімкове. Одне вимовляється як «і», друге вимовляється як «і». І так далі. Там є багато видозмін. Але фактично в Острозькій Біблії вони є писані, як писали по-старослов'янськи, плюс вони дуже скорочували слова. Я пригадую раз, я працював над Ісаїєю, пророком. Я переклав частину тексту і взявся за голову, кажу, ні, Господь Бог такого не міг сказати. А що то сталося? Вони покоротили букви і вони позлучували слова докупи. Так що, щойно, як я дістав, значить, знайшов оригінальний текст грецький, я зрозумів, про що ходило. Так що його дійсно дуже тяжко читається. Ну, я вже в українській частині, між іншим, всі ті поділи, то я вже по більшій часті робив. Бо вони там лучили, як їм потрібно було, щоб вирівнювати шпальти. А фактично майже всі поділи, то я вже робив. Хоча там вони і роблять поділи між словами, але не завжди вони є правильні. Оті поділи, це не є помилка, чи є помилка на той час? Ні, це не є, ну, це був їхній спосіб писання тоді. Я не думаю, що це... Коли вони з двох слів робили одне і прочитати складно, ну це ж помилка, ну, чи вони тоді розуміли ці помилки і читали їх нормально? Ні, це не є помилка, тому що в старослов'янській мові взагалі не було пробілів колись. Як ви візьмете найстарші тексти, чи візьміть грецькі тексти, то саме. Візьміть Олександрійський текст грецький з 2 століття. Ви мусите ділити. Там нема. І так само і це є продовження тієї традиції. Вони не дивилися на пробіли. Їм треба було, запхали. Не треба. Нема. Ну, це легше було, що не треба було. Рядок закінчився, перенесли, і далі так собі суцільні рядки йдуть. Вони, між іншим, слова майже ніколи не переносили. А як переносили, ніколи не зазначували. І ти собі здогадуєшся, що там було. Так. І тому є без основного грецького тексту чи латинського тексту дуже тяжко чи точно відтворити, який вони текст мали. Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую, пане Рафаїле, за відповіді ваші. Можливо, є за аудиторією, хтось хоче задати ще запитання наших учасників. Якщо немає, то онлайн буде. А, слухаємо, будь ласка. Отже, дякую за цікаву доповідь, дякую за вашу роботу. І от в контексті вашої доповіді в мене виникло таке питання. Ви працювали довший час з рукописами, в тому числі і з Острозькою Біблією, то скажіть, будь ласка, чи вам на шляху траплялися побічні записи, чи записи на полях, такі маргіналії, наприклад, і чи вони вам допомагали у розкритті відповідних секретів відповідного ставлення суспільства до тих, значить, сакральних текстів. Дякую. На тих текстах, що я працював, це був і оригінал, що є в Львові, і не оригінали, які були надруковані. Ніколи не трапилося, щоб там були на полях щось записано. На полях в Острозькій Біблії є записи, але вони є, так сказати, відсилка до іншого тексту Святого Письма. Скажімо, книга Буття, як він зачинає, він там на початку було слово. То він відсилає то, тоді він дивиться на Івана також, ще дивиться там куди-туди. Такі відсилки є масово, і я їх всіх зберіг. Їх було тяжко відчитати, але все ж таки, я то все відчитав і записав, і на полях ви завжди маєте всі ті відсилки.
Але таких, щоб мені потраплялися ще якісь анотації, ні, такого не було. Ясно, дякую. Ще будуть запитання від онлайн-аудиторії? Якщо немає запитань від онлайн-аудиторії, то у нас також є офлайн-аудиторія, і від пана Михайла є запитання, оскільки в нас немає мікрофона, я озвучу його. Отже, Рафаїле, скажіть, будь ласка, з якими труднощами найбільшими ви стикалися під час перекладу? Чи, можливо, ви окремите якусь таку там, одну складову? Складова найбільше було правильно поділити текст і зрозуміти правильне значення. Бо то без, якби я не вживав грецький текст і не знайшов, звідки вони то взяли, я би не міг то перекласти. Бо особливо дуже часто, є ще одне питання, як перекладається. Ми зовсім інакше сьогодні перекладаємо Святе Письмо, ніж вони перекладали. До початку минулого століття, фактично до 1916-20-х років, коли протестанти зачали нову систему перекладів, перекладалися всі тексти слово у слово і зберігалося порядок слів. Грецька мова не є українська. І не раз, як ви збережете по той порядок слів, то виходить зовсім інакший текст. І тому, як я перекладав, я завжди шукав в таких особливо тяжких місцях, я завжди шукав, який є оригінальний грецький текст. Бо то треба було знати і розуміти думку того грека, який то перекладав. А воно ж не скомпліковане тим, що той грек, який то перекладав, чи єврей, бо то воно перекладені вони були приблизно до 3 століття до Христа, то вони перекладали єврейський текст. І також так дослівно. Тому і для того грека було тяжко то розуміти. А тим більше, як ми вже маємо переклад з перекладу з перекладу, то ще гірше. Так що я завжди вертався до грецького тексту, тому що наші тексти були оригінально з грецького. Але найгірше це було якраз поділити текст. Правильно поставити пробіли в тексті, щоб текст відповідав дійсно оригіналові. В принципі, ви зробили все те саме, що зробила Острозька академія в 16 столітті, порівнюючи різні тексти, так само ви, порівнюючи різні тексти, вивели, і це і в Острозькій академії 16 століття, і ваша, це є наукова робота. Тільки їхня далеко більше. Їхня далеко більше, бо пам'ятайте, тоді не було ні комп'ютерів, не було машинки до писання, не було паперу. Папір був, але він був дуже дорогий. Ну і найгірше, не було достави. Князь Острозький мусив посилати цілий військовий загін з бочками золота, щоб вони могли скупити ті рукописи, які вони скупили, а які не могли скупити. Вони ще мусили мати переписувачів, які то все їм попереписували, і все ж таки він мусив заплатити за то. Так що це було колосальне підприємство. І тому навіть в передмові Острозького є сказано, що він вже думав взагалі ту думку закинути. Бо йому сказали були, що в Росії є Святе Письмо Володимира. То він собі подумав, добре, то я його візьму, передрукую, і вже. А показалося, що то не було Святе Письмо Володимира. Це було Святе Письмо Новгородське, яке, їх було, їх є між іншим 5 чи 6 копій. І ще сьогодні є, вони є там в Москві в бібліотеці. І їх описав Невоструєв. Він їх дав дуже точний опис. І показалося, що це взагалі він є неповний, перша річ. А друга річ, він є мішанина грецького і латинського тексту. Тому що вони збирали все, що могли, ліпили то все докупи, так, щоб вийшов один текст. А те, що вони не знайшли, вони найняли монаха з капуцинів чи з францишканів,
Здається, з капуцинів, з того, з Словенії. І той, прийшовши, запхав решту всю в латину, але перетворив його на старослов'янську, на церковнослов'янську мову. Так що то зовсім. І Росія ніколи того тексту не видала. І тому вони вжили і поправили Острозьку Біблію. Бо Острозька Біблія була такої високої якості. І між іншим, вони вживали ті самі книги, що вживав Острог. Тільки що вони звужились до двох. Один був той грецька, значить, грецька 70 по-грецьки, а друга була латинська 70 латинською мовою. І вживаючи ті два тексти, плюс вульгату, вони поправили то все. Наскільки багато відсотків використано новгородських текстів, новгородсько-московських в Острозькій Біблії? Нічого. Нічого. Він, ні. Князь Острозький відразу то все відіслав назад і чути не хотів. Він хотів взагалі вже не друкувати. Тобто це повністю нова робота, і московська тут ніякого впливу немає. Тільки вони у нас потім в 18 столітті з Єлизавети вкрали нашу Біблію, переклали. І на сьогодні всі російські видання – це є Острозька Біблія. Це є Острозька Біблія. І не тільки то, і канон Острозької Біблії. Бо вони встановили, які книги належать до Святого Письма. І в нас є зовсім інший канон від грецького і від латинського. Грецький має дві книги менше і інші книги, яких ми не маємо. А той латинська має тільки 72. А в нас є 76 або 77, залежно. Бо тому що росіяни розбили книгу Варуха на два. Вони Варуха, першої глави є книга Варуха, а остання глава, лист Єремії, вони його відокремили. Те в Острозькій Біблії він є частина книги Варуха, і в Острозькій Біблії я її зберіг так, як книга Варуха. Ясно, дякую. Прошу дуже, дякую вам. Дякуємо. Ще є запитання в чаті від пана Олександра. Якщо не секрет, над чим ви зараз працюєте? Які у вас плани? О, плани в мене великі, але чи я їх доконаю? Я якраз тепер кінчу, я вже на букві ПСІ, так що там вже фіхі, ПСІ, омега, то вже кінець. Я кінчу той переклад грецького класичного словника. Я з нього зроблю український, з того російського, бо в нас нема словників. Плюс я працюю також над мікросічом, щоб з нього зробити грецько, старослов'янсько, грецько, український, латинсько-український. І також там вже фактично до половини я вже доходжу. Чи закінчу? Як Бог дасть. Дякуємо. Чи є ще запитання? Бо я так розумію, що пана Рафаїла ми можемо слухати дуже-дуже довго, але в нас так є обмеження в часі. Тому ще раз запитую аудиторії онлайн, чи є запитання. Якщо немає запитань, то, пане Рафаїле, вам дуже дякуємо, що ви знайшли час для виступу, можливість для дискусії, і ваша робота дійсно має унікальний характер. І для історії, і не тільки для історії Острога, а всієї України і для християнського світу в цілому. Дуже вам вдячна. Дуже дякую вам, дякую за можливість виступити. Ще раз дякую пану Рафаїлу. І будемо підводити також підсумки нашої конференції в цілому. Отож, я дякую, величезна подяка усім спікерам, усім учасникам, усім, хто також організаторам, всі, хто долучився до цієї конференції. Я сподіваюся, що відповідно ми намагаємось висвітлювати
актуальні питання бібліотечної справи, такі ключові, і думаю, що нам це вдалося, і раді такій бібліотечній і не лише аудиторії. Було дуже приємно, атмосферно, і ми завжди відкриті для співпраці і сподіваємось також на співпрацю. Всім бажаю безпеки, миру, віри. Дякуємо, звісно, Збройним силам України. І до нових зустрічей, колеги. Дякую.